Всім привіт! Продовжуємо проходження сюжетних квестів. Ну, залишився тільки основний сюжет. Тому що минулого разу ми завершили останню фракцію, 4-ту. А значить, крім невеличкої кубки побічних, тільки основний сюжет. Я ще пробіжуся, гляну. Ще ж Волтер тут щось хотів, якийсь корабель експериментальний, що він там робив? Ні, наступний проект. Пробіжуся, що тут. Частина з цих генерується ОП від безодня. І від яків, що там з цим збором? Збором марафону мутна. Та ні, чому мутна? Якщо тебе більш-менш стабільний цей регулярний, ти стрімиш і є люди, то чому б і... Ні, там ж ти тільки розміщуєш в себе, наскільки я знаю, розміщуєш в себе, ну деталі я дуже детально не дивився. Цю код і рейдити треба тих, хто зі списку марафона, і все. Нічого там такого, нічого немає, я не знаю, звідки ти це взяв. Дуже гарна штука, треба, щоб багато приєднувалось. Просто, в мене дуже нестабільний ні початок, ні закінчення. Ну і ти ж бачиш, на 2-3 години робити марафон. Приєднуватись таке. Це треба хто в день, хто там, або ввечері, багато людей. А на увазі мета, куди йдуть гроші. Великі стрімери. Великі стрімери взагалі дуже дивні і люди. Вони великі, в лапках, звісно, що вони маленькі. Вони малесенькі, просто вони думають, що вони великі. Туди? Можна, чому б і ні? Можу за бублики. Я і так можу туди, просто що ніяк не заходив. Звичайно. Великі дуже... Боже, великі в українському просторі, треба говорити. Відміну інших українських стрімів так говорити. На що є великі стрімери, чи що? Вони щось дуже про себе багато великої думки. Тому що приймало те, щоб більша кількість бажано, щоб приймало, щоб більше про це бачили. Тільки тих дійсно, в кого глядачів нормальна кількість. Так, це дуже благодійна річ. Стосовно того, куди йдуть гроші, то зайди на їхній сервер і почитай, там все детально розписано. Це тим, кому можна довіряти. Мені їхній одяг дали. Плюс 5 шанс залякування. Так, а як написати? Напишу від тебе. І напевно я зроблю це офлайн. Дмитрий вічно придумує, що я стрімер, кидає інфу на приєднання до марафонів. Ти багато де, може, знаходишся. І чомусь думає. А де ця? Лейтенант. З ним ще закінчилось. Ні, не закінчилось. Привіт, таких знову мене кинули над автогенерованим посиланням. Угу. Там взагалі підстава якась. Посилання автозгенеровані. Стріми автозгенеровані.
Скоро стрімери будуть автогенеруватися. I've been looking forward to this. Так, мені треба змінити напарника. О, що показує? А, це батареї показує, серйозно? Я тебе не бачу жу. Як з цим мене не бачив жу? А, ну може ти коли я включив камеру, ти мене не бачив. А хоча зображення теж можна завтра згенерувати. Тут така штука непроста. Тут нічого немає, тільки це мінус, я зараз схожу. Це ж міни, правильно? Угу. Топ. А наш напарниця має бути тут. Добре, ми все одно вивантажимось. You are entering United Colonies space. Maintain course and prepare to be scanned. Scan complete. Feel free to help yourself at the bar. I don't drink, but... Так, треба викинути зайве. У мене ці десь квести зависли, висять штуки. Може забагалось, не знаю. Так, і де мені тепер шукати її? Напевно, в кораблі буде.
Десь зараз, а мені потрібно дістатися. Де воно? Ой, вибачаюсь. Так, а мені можливо продати треба. Ага, і це треба продати частину. Половину. О. Я хлопці села вже кінцівкою буде, а це звідки? Я такого не пам'ятаю. Так, і де воно? Де її шукати? Мені не потрібно. Нема нікого. Давайте тоді зараз зайдемо сюди, сюди. А, я її прибрав. Ясно. Ясно, ясно. Так. Де вона? Так, а стільки чекати, що вона прийшла? Можна, в принципі, стрибнути сюди. Не треба шарити за лор свого чату, бо він вже стає живою істотою. Та ні, то треба партнера шукати для тренувань, якщо не готовий таких змін в житті. А, так добре, що він живе, чи ні? Hey, wanna chat? That's fine. I have some journaling to catch up on. Чому там? І не говорить, що вона в реальному часі ходить. Та їй щось наздоганяти буду. Точно. Краще поспати день, поки вони доберуться. О, точно, 29 метрів. Зараз поговорять за піратів. Well, hello, sunshine. Thanks for giving me a moment of your time. I promise this won't take long. I thought you deserved to know how proud I am that you chose to side with the United Colonies and put an end to the Crimson Fleet. You've almost single-handedly saved the settled systems from one of its most dangerous enemies. I can't possibly commend you highly enough.
Well, I'm not sure I deserve that, but I appreciate it all the same. What I want to know is what motivated you into making the right decision. You had Crix's legacy in hand, and you could have easily taken it to the key. Instead, you flew it to the Vigilance. Hmm. I can imagine that was quite an internal struggle. Fortunately, the good side of your conscience won the dispute. So, no regrets betraying Delgado then? I imagine you and he formed quite a partnership right up until the end. Делгадо, він, в принципі, непоганий. No, I'm sorry. I refuse to excuse Delgado for his loathsome behavior by placing all of the blame on his fellow pirates. I'm also a bit disturbed that you would leap to his defense so quickly. Та ні. Live long enough among the wolves and you begin to act like them. Yes, I understand. I suppose my final concern is how long this newfound peace will last. Тож нема з ким битися, такий мир. I wish I could share your optimism. My largest concern are the reports that Nevamora was never captured or killed. My hope is that she was smart and went into permanent exile. I suppose only time will tell. Well, it appears I've soured the mood of our lovely conversation. I trust my mindless prattle hasn't been too much of a bother. Thanks for taking the time to listen. Hey, good to see you. А де? Ведь. Oh, my day just got a whole lot brighter. А, ти ж тут стоїш. And just what is on your mind at this moment? А ти швидко. In the end, you chose the UC over the Crimson Fleet. Do you believe that was the right choice? Вона не сумнівається, напевно, що точно. Вона могла вибрати що завгодно. I can respect that. I am no supporter of the United Colonies, but I also could not bring myself to side with the fleet and what they represent. Did getting that close to Delgado and the fleet make it difficult at all? It can be harder to act against someone once you get to know them. Ну, це було не банально, скажімо так. Nor do I think you should be, but in this case, I believe you made the right call. They were pirates after all. It would be foolish to think, though, that we have seen the last of the Crimson Fleet. We may have eliminated the leadership, but there are many more pirates out there. That is true. Life has not suddenly been made easier for everyone, despite our recent victory. For now, you should enjoy your hard-earned victory.
You have done a service for all of the settled systems. Так. I'm glad to see you. Готова I повернутися? have sharpened the blade for this very occasion. Just in case we need it. О. Повернулася. Там, де і залишив. До речі, вона тут і була. Коли я її відправив. Боже, що в них кожного своє місце на кораблі. Ой, не те натисну. Так, от треба глянути, що це за корабель, про що говорив Волтер. Де він? А, на його ж верфі полетіли. Solid docking job there. Nice work. Let me know if you. Walter is quite proud of what his company has accomplished, and for good reason. I can't decide which model to get. Doesn't need that sort of maneuvering capability. А, ось де. And Mike is saying there are technical reasons your design won't work. You're asking for technology that doesn't even exist, Frank. I'm good at what I do, but you're mental if you think I can pull off what you're asking. Tried and true is what we should focus on. Tried and true is so dull, though. I like Frank's design, but maybe we could pivot it to more of a research vessel? Something suited for deep space exploration. That's a great suggestion, but you know what? We haven't heard from Nev yet. Maybe she has some marketing insights. Okay, but... What if... Sorry, hear me out. What if we went for the family recreation demo instead? It's a much bigger market than Explorers and no one else is doing it. Oh, seriously? That's a little different than I think we were all expecting, but a really good point. I also worry that would limit us creatively. Hey, back up. Nev's got a point. It's something we could easily build. And I'm sure the number crunchers could make it turn a tidy profit. Thank you. But I do think a solid, no-frills ship with a large cargo capacity would be even more practical and doable, given our time frame. Look, everyone, we need to come together if we're to succeed. Let's change direction and do a little thought exercise. Пісні R&D. Okay, fine. Maybe щось we should придумають. all just go back and develop our ideas some more before Walter's consultant, friend, whatever they are, gets here. Пізно, я вже тут. Decision's apparently out of our hands anyway. Hi there. Hello. А, вона ще Project Lead. You must be Walter's colleague. He informed me that you'd be taking charge of Project Kepler despite the fact that we have a fully dedicated R&D staff already assigned to it. But that's okay. I'm sure that even though you have virtually no experience with this, you'll do a great job. Ну, взагалі-то має тут нормальний досвід. Oh, I just assumed. You know what? I'm really sorry. I should trust Walter knew what he was doing. My bad. Even so, we have plenty of designers. As you probably know, we're tasked with coming up with Stroud-Eklund's next hit starship. But we have budget concerns, market research to finish, and we can't seem to agree on a design. So I guess Walter sent you to resolve these issues. Have at it. Ну, давайте, я збирав кораблів Right, so you кілька mentioned. штук. Let's move on to solving our budget issues, then, Зберу ще shall we? один.
We were charged with building the newest, hottest ship on the market, which won't be possible unless we petition the board for more money. So we have two new budget proposals. One will allow us to build what I consider to be a very sensible ship, but we'll have to make some tough design cuts. The other will allow us much more flexibility to put whatever we want into the ship. It's what I call the kitchen sink proposal. I don't love it, but it'll be next to impossible to approve. What should we go with? While it's true we'd be able to afford to put anything and everything into that design, it's just not practical, and the board will put more pressure on us to see that it succeeds. I worry that without constraints, my team will be disincentivized to focus this ship in any given direction, and they'll try to cram in everything but the kitchen sink, hence the name. Who knows what kind of monstrosity we'd create if we tried to incorporate all of our designs. То правда, все получиться і нічого не получиться, треба на чомусь концентруватися. Добре, що стосовно обмеженого бюджету? It's more that we can only choose certain design elements at the expense of others. In other words, if we go with something in Mike's design, there's not enough money in the budget for what Ella wants. That's one of the reasons we haven't been able to agree on anything. I'd love to, seriously. It would be a huge win for us if we came in under or at that budget. But none of the viable designs for this project can be made for that amount. I've already rejected that budget, so I have to go to the board regardless. And since you're now responsible for the major decisions, which budget proposal we go with falls on you. That sounds good to me, but remember, this ship will have fewer bells and whistles. We're not going to be able to include everything we want. Frank's luxury design has the most expensive components, and we've been having trouble convincing him to move away from that idea so we can stay within the budget. We need his help. Do you think you can get him to budge? I am right here, you know? Давай щось вріжемо. I already gave my answer to Jules. We got nothing. Ніби своїми грошима розпоряджається. Are you kidding? They'll just learn I can do it less and continue to give me less. I'll never be happy. I've thought about this as much as I care to. You can't be serious. This goes beyond what I want. I am thinking for the benefit of the entire company. No, sorry. This is my vision, and I won't have it compromised by silly budget concerns. We need that bigger budget, or else why are we doing this at all? That's what I was worried about. See what I'm dealing with here? Well, I'm still not convinced we should go to the board asking for a ridiculous new budget. So how do you want to proceed? Well, I'm all ears because it's going to take a miracle to convince them. Роботу переконати я не того. Well, there's always room for personal improvement, I suppose. I hadn't considered it that way. It gives us some wiggle room if we need to try some things, and if we come in way under budget, it'll look good. Maybe listening to you could prove to the higher-ups that I'm more capable than they think.
Okay, I think you made some good points. I'll go to the board with the kitchen sink proposal and get that approved. Well, Jules, it seems you have your work cut out for you. Great, that's one problem solved. I'll go forward with that budget proposal and we can move on. Next, we need to gather some market data. The best way to do this is to outfit your ship with some sensors and take it through some real-world scenarios so we can make more informed design decisions. Oh, and I seem to have lost your attention. Nice. Зачекай. We're all super glad you're here. Good, you're back. We solved the budget issue, but now we need you to collect some market data for us. Great! Just pick up a mission or two at the mission board and proceed like you normally would. We'll collect the data when you return. If you take on a variety of missions, we can build a ship to handle a variety of scenarios. But if you just fly one mission, we can build a more focused ship. It's up to you. In the meantime, you might also want to talk with the team, get to know them, give feedback on their proposals, etc. Good luck out there. Схоже, вони будуть будувати корабель по тому, як я його буду направляти. Цікаво. Це може... Може якийсь можна буде нормальний кораблик собі зробити? Напевно, мені його ще подарують. Дуже сподіваюся. I'm wondering if we need another chef in the kitchen. Then again, I hear Walter brought you in to finally make a decision around here. Well, how do I put this? My co-workers are smart people. But between you and me, they're in way over their head with this project. Jules especially. She's new at being a project lead and has insisted we design by committee, so everyone's voice is heard. Admirable. But no one could agree on anything, and we're running significantly behind because of it. Домовитись уже. Good. Just so long as you don't push us to make anything too nutty. I think your decisiveness will put us back on the right track. Speaking of which, I think my plan will get us where we need to be as quickly and efficiently as possible. It's simple, no frills, and most importantly, won't cause me any major headaches on the engineering side. Хочу відразу все Of course you do. Because you've been in my shoes and you know it's the only sensible way to go with a project like this. So I'm thinking, there's loads of fighters. No sense in mucking about with that again. And we've already got one of the best luxury liners in the biz. What I figure is, the cargo running business is booming, and no one's quite built a personal craft like that to serve the working class folk. Nothing fancy, no frills. Just a simple, sturdy, inexpensive ship with cargo room up the wazoo and make it so easy my cousin's little moppet could fly it. Середньокласний корабель. Мені такий не потрібен. А може їм потрібен. Може ринку потрібен. Yes, of course. Zhuzh it up, just enough to disappoint me even more when we ultimately end up choosing something ridiculous. Thanks. Yep, that's me, innit? Been here since the start of the company. Done engineering for going on 30 years total. Though I keep telling them, it's senior, not lead engineer. I've got no interest in being lead. Too much management. Not enough tactile work. And yet here I am. Resigned to my fate on the R&D team. Nope. Not really. Now, I like to think I don't have the ego for it. I've got nothing to prove, and I don't rightly care to make my mark on the industry. All I want to do is build the best damn starships I can, not get bogged down with all the excess particulars. But upper management loves the work I do, and they wouldn't let me say no to this. I guess they needed someone to keep everyone's heads out of the clouds, so here I am. Hope we didn't scare you off, huh? Ясно. Противно So, you're
daughter's friend. I know he chose you to head this project as some sort of favor. Honestly, as senior technical designer, I was hoping to receive that honor, but there's always next time. Regardless, I'm excited to help you out. Do you have any experience building spaceships? Багато. This is wonderful to hear. I hope for all of our sakes that you are not overselling your ability. Now, I know you've been asked to give feedback on our design proposals. Would you care for a brief synopsis of mine? Кажи тоді, що думаєш. But first, let me ask you this. What pilot demographic is currently being underserved by the current Starship market? А я звідки знаю. Well, you're not fun. My idea is a little less conventional. I believe we should invest in making a dedicated exploration ship marketed towards citizen scientists. Sure, we and other manufacturers have lines of exploration ships, but none built with the average consumer in mind. It's my hope that we can jumpstart a new era of affordable, accessible space exploration fueled by ordinary people like you and me. Дуже нішевий продукт, це точно. Yeah, that's what Jules said too. But at least that gives me something to think about. Thanks. I'll refine the idea and propose it next time, I guess. Дослідження на всіх, та не для всіх. Well, as a senior designer, I'm trusted to work on some pretty important features on these ships. Most of my work is on the technical features, designing them to be more user-friendly. Computer systems like navigation, targeting, you name it. It may not be as glamorous as what Frank does, but without me, these ships would be almost impossible for the average consumer to actually use. Bye. Well, we're making progress now. Так, а це, я так розумію, дизайнер, який малює кораблі. You know, I have designed spacecraft for over 10 years. So, you must have really impressed Walter for him to give you this project. Or maybe it's a bit of nepotism. Never mind that. Perhaps he sees in you what he sees in me. 10 років досвіду не так і багато, це точно. I did not say that. And yet, if we must play by corporate rules, perhaps my ideas will appeal to you more than my colleagues. Imagine a luxury craft designed for the most discerning of tastes. Every feature designed for comfort and peace of mind. High-end performance, precision engineering, a spacecraft for those who wish to be seen. This will be the most elite personal craft on the market. І хто його купить? I think I understand what you mean. It is not enough to say it's a high-end luxury ship. Who is flying this ship? Where do they go? What is their story? And why do they crave such attention? Oh, thank you. I will think on this and improve on my proposal. Він мене не почув. Я запитав одне, він мені повів інше. Two words. Conspicuous consumption. Are you familiar with this concept? Ні. Of course not. It's when someone buys something expensive, mostly because it is expensive in an effort to show off their wealth to others. So, if we target what the wealthy elite and celebrities want and sell the ship at a premium, they will buy it, and others will follow in order to be trendy. Imagine a star like Borealis is seen getting out of one of our luxury ships. Everyone is going to want one so they too can feel like a celebrity. Yeah, see you. I'm actually kind of amazed we finalized the budget. Так, а ти, здається, дослідуєш ринки чи Need що? something? Oh,
really want to hear my ideas? I mean, I have an idea, but it's not that great. I'm not even a designer or anything. So, I was thinking that we could really use a recreational craft in our fleet. But not like super luxurious like our Adonis pleasure yacht, something marketed more towards families. Something mom and dad could pack up and take the kids on vacation. You probably think that's stupid, right? А ні. Але він потрібен? I used to go off-world camping with my family when I was a kid. The other families we met always complained their ships weren't quite adequate for family vacations. They never had enough room, and the kids would always fight. I've done some market research, and no ship manufacturer seems to be making ships for things like this. Which means even if the demand is low, we can fill this niche and still sell a lot. А оце ідейка. Oh, really? Wow, I am... Thank you. I'm really glad I told you about it. Well, if we end up making it, I swear I'll work up a hell of an ad campaign for it. It's interesting. I knew. Чим ти займаєшся? I've never done anything like this before coming here. Marketing for ships, specifically, that is. There are so many things to think of for different demographics, like style, features, cost, and all that. And you also need to think about offensive and defensive capabilities, because space is dangerous and people need to feel like the ship they're buying is safe. Yeah, I've only been here for a few months. I did a little marketing for Chunks before this, but it was really more of an internship. Ships are totally different than that. I applied for the job here on a whim because I thought it'd be fun. I never expected to be hired. Take care, okay? Ну там просила зробити. Овердизайн, зрозумів назву. Треба завершити 2 місії швиденько. Дати фідбек. Давайте відгук дамо. That data from your ship is going to be critical to our design process, assuming you can handle the missions. Oh, yes, I actually do have a proposal. I wasn't really expecting you to give me feedback, but why not, I guess. Точно, давай. I'd like to see us branch out a bit more in the starfighter market. Starfighter? Bounty hunting and mercenary work are both big these days, especially among the hard-blooded free stars. Can we really afford a new ship? The repairs on our Якась old ship купа just відразу keep цих piling виробників. up. If this keeps up, all our profits are just going to keep it flying. I know, but she's been with us for ages. We got a business to run. No time for sentiment. Well, I do like. I'm glad you brought that up. No, and yes, there's a lot of work out there that requires a capable fighting ship. But the real success comes from UC military contracts, which we would hope to attract by building a higher-end version of this ship platform for them. У вас немає бойових кораблів? You could be right. There's got to be a better way to pitch the idea. I'll give it some more thought. Або щось інше. Thanks. Lots of work to do, but we'll get through it, don't worry. Може щось для них зробити швиденько. А, та це для Constellation. Ну треба одну пасажирську, одну... Буду пасажирський не робив. І також одну бойову. Whew. Always a satisfying moment to return to your ship.
Ramps released. А пасажирів засіли? Піду подивлюсь. Я навіть не знаю, де там місця для пасажирів. Я не будував її пасажирські. Чи вони сидять в цих стрибкових... Як це вони? Кріслах. О, Seeing the stars from space always gives me goosebumps. ти, напевно, пасажир. Hey, what's up? Хтось знає зачем. Let me guess. І ти теж. You missed me and you couldn't stay away. Не чіпляє. Navigational This is feedback UC checks out. security. We're in the Prepare right to place. scan for contraband. Scan complete. А чому мені сюди вказує? А, на якусь ферму все вести треба. Я думав, місто. О, це все? Швидко. Вони самі доберуться. І то правда, чому я маю за ним бігти. Баунті, а, не то. Ось це. Що за прикол? Вот они planting the parachute has been reported. Щось я не прочитав, що там треба зробити. На будь-яку планету в системі полетіти. And we're off. Smooth as glass. Цікаво, а мудрість залишилось з Stay in місії? orbit or jump. Your call. А мудрість залишилась? Серйозно? Коли я робив за Баряний флот, залишились ось ці модулі. І вони цікаво зараз щось роблять, чи просто для краси. Так, летіть на будь-яку планету в системі Аям. Де ми знаходимося? В Альфа Центаврі. Що за прикол, чому не підсвітлює? Ще раз бачу, щоб не підсвітлювало. Так, це тут.
Може це тому, що я знищив всіх з Crimson Fleet, і тому їх просто нема. Взагалі ніде, і все місія показує. Це цікаво. На мене така думка, бо я не знаю, де та система. І чому вона не підсвітилась. Зате я знаю, що ми минулого разу дуже багато цього багряного флоту перебили. Їхніх літаків, кораблів дуже багато. Не пам'ятаю, де така система. Це, напевно, в тій частині мапи. Бо я таких не пам'ятаю тут. Ні, ну тут треба по-любому опцію, щоб підсвітити назви всіх цих систем. Але чому воно не вказує, що я куди летіти? Дуже дивно. Давайте сядемо на... Я на мою іншу місію. Smooth jump. Nice work. Вибачаюся. Зараз сядемо ще тут. Разок гляну, що там ще там, дивіться, була якась одна. Docking cycle complete. Невже настільки мало стало піратів, що ми, як ми знищили їхнє гніздо. Аж уже... Damo? Ну знов тут на Crimson Fleet. Знову таки не показується мітка.
Серйозно? Що по якійсь причині не показує розвідані системи. Хоча б мало. А ну чекайте. Ну добре, тоді ми зараз зробимо. Щоб я вручну не то його не клікав довго і нудно. Так, цю я знайшов, а цю. Угу. А чому вони не показані? Ось ця система. А ось воно. Угу. Я тут був. Мій турель розбив астероїд. А це турелі. Жорстокі. Втекли. Втекли. Але це не наша ціль. Це спейсери. Ну так, випадкові пірати місцеві. Місцеві випадкові пірати. А, ось наша ціль. О, 38 рівень. Посерйозніше. Трішечки зовсім. Ну, раз я вже цю, то вже цю виконаємо. Ось я вже дві взяв.
We're right on target. Let me show how it's done. О, прикольно, кібах. Весь мене зараз не розірве. Ніколи такого в мене не було. Grab jump Тут complete. під час стрибка прям. Ну там щити достатньо, щоб не можна було не хвилюватися. Так, а де наша ціль? Ось. Is that the mantis? You Підстрою. go and tell. Так, не серйозно. Full engine loss on target. Де можна повертатися? I will never get tired of that. Airlock integrity looks good. Any adventure you can fly away from. Is that how the saying goes? I came out of curiosity. I'd like to believe that you can help my team work well with each other again, but we'll see. Давай. Versatility may not be what certain customers are looking for. So you managed to complete a couple different missions. This will give us lots of data to support building a ship that can tackle a variety of scenarios. Of course, if we build a ship like that, we may need the kitchen sink budget, but we'll see. Thanks for your help. Now we just need to solve our interpersonal issues so we can agree on a design. Easy, right? You seem awfully confident for someone who doesn't know how long we've been dealing with this. I've tried everything I can think of besides some sort of hokey team building exercise. So, what do you think you can do differently? Залякати їх. Ні. I can't believe I didn't think of that. It's fair. Everyone goes around the table and makes a cut. That way no one feels like they're the only one being asked to compromise. This should drive us towards a more focused design. And since Walter asked you to take the lead on this, I don't have to be the villain here. So you're sure about this? Давай. Great! Let's get ready to disappoint everyone equally. I thought it was obvious. Until now, that's how it's gone, but no one's relenting. Wait, you didn't mean actual physical fighting, right? Nah. Well, here goes nothing. Okay, everyone. Our friend here, remember, not me, has decided in order to move forward, Це we're лідерша. going to go around the table and
everyone is going to give up one major aspect of your design. It's the fairest way to do this, and ultimately, I think it's going to make our collective design choices a lot easier. Who wants to start? Okay, fine. I'll go first. I'm willing to cut some of the included hardpoints. It'll mean less firepower, but the consumer can still add them afterwards, I suppose. Зараз вийде якась хрінь. You're looking at me, huh? I guess that means you want me to go. Oh, look, I'll be easy. You know I wasn't looking for anything fancy, but if I've got to make cuts, we can reduce some of the cargo bays. I guess we can cut some of the extra sensors and data collection equipment. As long as this thing can still make it to deep space and back with no problem, I'll be happy. I'd be willing to give up some of the passenger space, maybe. Yeah, that should be okay. Frank? Okay, fine, you win. I'll cut out some of the luxury designs and features. All that gold trim was going to be tacky anyway. Well then, that wasn't so bad. I feel much more confident we can actually build this thing. Якусь хрінь зараз побудують. We're all super glad you're here, right, everyone? Well, we are. Based on the decisions you made, well, I'm not quite sure what kind of ship we're going to end up with, but it should be capable in a variety of situations. It sure will have a lot of stuff to it. Still, to go from literally nothing to This ship's going to be big, and it's going to have the best components available. I'm sure it'll be very capable of handling any situation thrown at it. This thing is going to be a beast, and I don't know how we're going to make it look halfway presentable. My only other concern comes down to the sticker price and how we're going to actually sell such a monstrosity, but that's marketing's problem now. Poor Nev. Now that we've addressed all our issues, we can move forward, finalize the design, and get this into production pretty quickly. If you could do us a favor and let Walter know that we're back on track, I'm sure he'll be thrilled. Thanks for your help. Може, треба було їх змусити працювати, дати все, що є, але дати все, що є, вийде якась невідома штука. Я вже бачив кораблі, в яких все це є, і нічого конкретного нема. Undocking complete, Captain. А зараз скажемо Волтеру. Йдемо відразу на це, нема сенсу подивитися. Unfortunate that Walter has used his considerable funds to maintain the lodge. Мені зрі треба 5 кораблів ще десь взяти. Спить, а котра година? 3 ночі по місцевому. Угу. Давай. Hope my employees don't give you too much trouble. Mission Bank Speech. Не пам'ятаю, що це. Давай роблю. Good to hear. I figured as much. See, I just finished looking over the final design they sent over before you arrived. I've got to say, it's certainly interesting. They managed to cram just about everything they could into it. Honestly, I don't think it ever occurred to me to do something like that. I'll be honest with you. This is the most expensive ship we've ever made. But I'm confident we can set a price point to make it work. I'll be happy to make it my new personal ship. Additionally, I want you to have one of the first off the assembly line for all of your hard work. Feel free to pick it up at the Star Yard.
Thanks again. Корабль мені дарує. Подивимось, що я там керував на корабель, що вони там наробили. Перше було б з інженерами напряму говорити, але в принципі вони бюджет не виділяють. All right, let's cycle that airlock and get aboard. А чому воно вказує сюди? А, це не треба квест брати? А, в мене вже він є. Ось він, Кеплер R. Відразу всі класу. 24. Він 2, 3, 4. Боже, скільки в нього цих палуб, чи що воно таке? Три з половиною тисячі, 1000 корпус, щита 836. 424 тисячі, нічого собі кораблик такий. Глянемо, що вони там нацепили на ньому. Так, лазери. А що по енергії? 24. Ну це все не вистачить 24. Хоча що немає ракет. Дуже короткобійний лазер. Двигун непоганий. Супернова. 3 двигуна. А вантажників скільки, капець. Це якийсь середній бойовий і вантажний, і все таке. До речі, можна прибрати вантажені, додати щитів. За щити. Ну так, щити далеко не самі найкращі. Грав драйв, більш-менш. Реактор на 24, можна поставити краще набагато. Ну таке щось, хоча, в принципі, він майже на все здатний, тільки щит маловато. Ну і потужності так собі. В порівнянні з моїм. Що, в принципі, з моїм взагалі мало які порівняються по потужності. Але він чисто бойовий. Прям бойовий. Теж коштує 420-450, машина така. Машина смерті без нічого зайвого. 340 тільки карго. Мінімум, що можна було. Тут аж 3500. Ну він цей важкий, тому він дуже неманеврений. В 2.6 таких двигунах він буде... Скільки тут маневреність? 7.6, ну тут 3 двигуна, 7.6. А в мене 2 на 8.8. Приблизно однаково, але при масі в 2 рази більшій. Маневреність буде... Погано. Щось то вийшло, коротше. А як мені цей квест завершити? Мені треба його зробити хоум, правильно, в нього сісти. А я тут не зможу зробити.
Угу, треба йти до технаря. I'm proud to be part of the Не Stroud ти. Eklund team. Deimos or a Stroud Eklund? Avershaw can help you if you need anything. Що тут? Yeah, these ships are nice, but compared to a Trident, We have a state-of-the-art R&D department here. Stroud Eklund may be new, but it has allowed us to learn О, from... Oh, you've come to the right... чекай. Ну, покажи кораблі. Nice to see you again. Right away. Ось нічого не змінилось. Ті ж самі коробки. Well, I think you'll find we have a wise choice. Welcome to Stroud Eklund. I find the interior of this ship I have things for you. All green on release. We're free to fly. Ну так, яка може бути маневреність при такій масі? Напевно, він виконалось. А, схоже так, що виконалось. І при таких великій кількості цих вантажних модулів. Що за броня? А, це тут світло червоненьке. Ясно. I was just wondering where you'd gone. Угу. 3 поверха. 4 поверха. Quite the pair, eh? Оце так зробили кораблик. If something's on your mind, you can tell me. Це самий великий, правильно? Ну, таке щось. Враховуючи які в нього характеристики бойові, то її можемо переробити, але я поки не бачу сенсу. Так, тепер потрапити назад. І на якій знаходиться. А повільне яке чудо. Що в нього? Якась балістика. Ой, лазер і балістика. And we're locked in. Everything's so new here. Він. if I were Tayo,
I'd be very concerned about the new Stroud Eklund models. I came out of curiosity, but some of these specs impressive. Котра година по місцевому? Де він дівся? А, ми ж в космосі, тут універсальний час. I can't believe Stroud pulled this off. Demos or Stroud Eklund? Stroud Eklund may be new. Of course. Так, а де тут трейд? Завжди ж є. Вони співпрацюють, вони можуть спрацювати. Це не то. Добре, зроблю. Тому що, я так розумію, зараз мені всього одне потребу перекинулось. Того. We've detached. Let's get out of here. А ну, я правий? Угу. Просто накидало мені. Що там мені в тому було? Так, мені треба було піти, що в мене в інвентарі валяється, десь якось позбутися нього. Тільки це треба означає, що десь тут когось вибрати. А кого? Може зараз по назві розберусь. Так, оцей. Цей квест забаганий. Цей теж. О, мені треба аж новина. Казати, що я переміг цей флот. Полетіли. Got anything you need to offload? Я не знаю, чи мені потрібно стільки його. Продали. Ресурси. Новини в цьому, здається, районі. Привіт, Фокс. Торговця? Що ти маєш на увазі? Ні, не в цьому. А, в резиденту, напевно. Там ресійном. Завжди плутаю, в якому районі новини знаходиться. Я продавав, як я зайшов, там торговець. Ні, так торговець купує дешевше, продає дорожче, ну, справжній торговець. А я просто збувався зайвого з кораблі. Тому що коли ти змінюєш кораблі, то все барахло, що на тому, якому ти був, переміщується на новий корабель. Тому не зовсім торговець. Тут насправді немає можливості займатися торгівлею, тут вона нема торгівлі. Та в жодній грі ТСД нормальної торгівлі немає.
If you have a new story for me, I'm Бачу. very happy to pay your fee. Маю. Of course Історії. you are. Why wouldn't you be? I swear you're either a trouble magnet or something. So, Sistef finally, and against all odds, really triumphed against the Crimson Fleet. In their own backyard, no less. How were you involved? Що, цікава тут торгівля? Історія є, так. So what do you do for an encore? So, the Vigilance went toe-to-toe with everything the Crimson Fleet could throw at them. And Ну, наняти somehow, власне магазину? almost miraculously, they captured the key. The key itself. I've confirmed that with many sources. Anything to add? Moonlight. Moonlight щось дуже знайоме. Угу. Ні, так є, звичайно. Та я маю на увазі в космічних. Нормальна торгівля тільки ну, не в дуже небагатьох. В X-серії нормальна торгівля, вона там динамічна. І працює по законам попиту пропозиції, як і реально. А не просто по якихось скриптах. І плюс враховується бойова ситуація і втрати, і ти взагалі багато що враховується. Someone seriously owes you a beer. Hell, a keg. You have to feel good about how everything turned out. Commander Ikande is being hailed a hero. And Sistef's popularity is at an all-time high. Your thoughts? I will make sure the story emphasizes that. People need to know that. And that's all I need. You really do lead an extraordinary life. And as a, well, possibly embarrassing personal note, thank God for you. Так, в мене в інвентарі валяються непотріб. Що це таке? А, це продати. Оце. Рікардо, Бош, ну що це таке? Може бути по основному квесту. Original City Chapter. Значить, щось про Рікардо Бош. Добре, зараз пошукаємо. Ой, це можуть бути два запоротих квести, які поламаних. Так. Амса. І хто така? З Неона. Персіваль, здається, з цього. Угу, з Марса. Персіваль з Марса, Юмі тут. О, так може це воно? А, я пробував доставити цей квест. Цю штуку. Це теж поламане. Я підходжу, а там мені вказує мітку в океан. Різдати, не зрозуміло. З будь-яким торговим цьому. Третій соріті будь-яку торгову спілку. Я підходжу, нічого немає, не з'являється. Або я не зовсім зрозумів, або, коротше, він поламаний. Це повторюваний. Це той квест, що ми робили на мандрівників з землі. Дуже довго. О, а вони вже повернулися? Серйозно? Давайте подивимось. Це ті мандрівники, які 200 з хвостиком років летіли напряму від землі і долетіли. І що?
Не бачу я їх. Яка відрочка квест? Був. Не бачу. Манная Адамс? Ще хто така? Теж в неоні. О, будиночок Володимира. До того нашого, що з ока досліджує. Ого! Далеко він забрався. Бореаус. В неоні, так? Аж неоні. Коротше, купа в неоні всього. Я взагалі не пам'ятаю, де це. Теж в неоні. Ця штука забагається через раз. Distress call in the system. Що? Це, напевно, щось не дуже важливе. О, далеченько. 65 рівень. Мені здається, що дуже давно цей квест. Але 65 рівень. Давайте глянемо, що це. Мене туди так би відштовхував. Туди йти. Надто високий. Зараз я можу собі дозволити. Я проживаю, та нормально. Тихенько. У мене знову збилось всі налаштування. Це теж, до речі, погано, що кожен характеристику корабль не запам'ятовує свої налаштування. Кожен раз після цього треба переналаштовувати систему. Коли змінюєш корабель. Я не поламаю, як під час стрибка нажму. Збереження. Ні, не поламалось. Emergency request. Facility crucible requires vital materials to sustain the mission. Transmitting coordinates on Charybdis 3. End of message. Проходження Starfield. Ні, це щось не... Це не щось випадкове. Crucible. Але планета 65-ї. Ну, в принципі, мені вже все одно, я вже 51-й. І більше 75-го я не бачив ворогів. Ні, бачу, вище. Бачив, здається, 89-й. Робот відправив повідомлення. Об'яс. Human of unknown origin detected. Designated outsider. This is an undisclosed secret location. Please identify purpose or depart. Сенсі, я отримав твій сигнал. Закрити Acknowledging територію. receipt of emergency request. Explanation deemed acceptable. Clearance granted to Crucible. Outsider will deliver 150 units of copper. Compensation will be dispensed. Tobias, stand down. We have a visitor. Reminder, deliver required material. End of conversation. This is incredible. For so long we hoped for any visit, and the day has finally arrived. Хочу 150 міді. Ось в робота манери не дуже. Forgive Tobias. He only does what he is made to do. Your arrival is truly an historic one, but many fear what it portends. Так, лежать десь. Societies have closed their doors and are arguing about what to do. Поселилися While the десь на rest краї hide to see світу. which way the wind blows. Franklin would know what to do. He's the oldest among us. You should talk with him. Most of us are like me, free and unaligned. But there are three societies that are oft at odds with one another. The believers, the pragmatists, and the renegades. Віруючі It would be прагматисти і wise to meet ренегати. each of them. Franklin leads the pragmatists.
Crucible is a tinderbox, and any spark will set it off. We're still recovering from a deadly conflict that happened 3 years ago. Far fewer of us are here to greet you today because of it. Якась спільнота, і Give it time, and I'm sure яка the others поділилася will come out. на 3 групи For чи що. curiosity's sake, if nothing else. Ну, підемо поговоримо, про що вони тут. Вони вірують воротами, а від яким ціною відродилися. Але, в принципі, напевно, яка тут місцина? This feels vaguely like one of those Тут situations багато that істот. ends with, and they were never heard from again. No queries are being answered at this time. Закрито. Там ще щось є. Ну, давайте поговоримо з ним. Ось тут головний. Угу. Костюмчику такий. Ну, у вас тут все є, хоч ви дуже далеко знаходитесь. When your ship landed, I feared the robots would shoot you on sight. I am greatly relieved that they let you enter our community, but you come during a delicate time. Everyone will seek to use your arrival to further their own ends. Якийсь дуже дивний. Where to begin? Maybe an introduction. Непогано. I am Franklin Delano Roosevelt. Франклін Делано Рузвельт? Society. Щось він дуже схожий на ще одного дуже знайомого Франкліна Делано Рузвельта. It is gratifying that even after all these years my name isn't entirely forgotten. You see, I was an American president. Був. Not literally, but in a sense I was. Він каже, що був президентом. Everyone that lives here are clones. Ті, що жили тут Some колони. of us are clones of the Деякі з них greatest колони figures of великих history, людей. and others, well, Інші we невідомо don't кого. rightly know. Насправді не When знаю. we die, and some of О, us зараз будуть die відсилочки, quite напевно, до багато. we are brought back. I cannot imagine how strange this must sound to an outsider. You need not imagine. I can assure you, this is all exceedingly strange. Baffling, even. І хто вас тут клонує? Якийсь вас сіє? Ти насправді Now, президент? there is the question, isn't it? I do not have FDR's memories, but I know every nuance of his life and times. Well, as much as history records. I confess, I feel an undeniable affinity towards him. But no, I am my own man, but not all of us see it that way. Так, може щось медицину спитати? Мене тільки 2 медицина, здається, що 1. Як ж вони її клонують? Is it? І звідки воно взялося? I wish I could illuminate you on this, Сам не шарить, but напевно. we are as ignorant of the technology which brought us into being Вони навіть не as we знають, хто are їх of the клонував. outside world. Тобто ви помираєте і вас Not at переклонують? all. I have had occasion to see death more than anyone. When someone dies, all they have accomplished here in Crucible, all of their deeds, thoughts, are gone. And when they come back, they are different, modified. The believers say they are improved. Being reborn can take years, sometimes over a decade. But everyone comes back. Дивно, у них тут спільнота. Що тут ви You робите? could see how confusing this may be, even frustrating. But if it's any consolation, many of us feel the same, and we live here. After decades, centuries, of trying to figure it out ourselves, there is so very much we don't know either. The robots clone us for a reason.
their so-called Роботи mission. клонують But what that на якусь is місію. and what we should do about it is something the societies disagree about. Sometimes violently. It's best you meet with the other societies, and after, I promise I'll explain the pragmatists' position on matters. Ти лідер прагматистів, значить. Well, it is one of the few concrete things we know about Crucible. If you want to truly know about the mission, the believers will tell you all about it. In fact, it can be hard to get them to stop talking about it. After you meet with them, I'll share my position. Дивний він. Please do. Word has been sent, so the street should be full again. There is more I would talk with you about, but I would not take advantage of your ignorance. Go speak with the Monirinas and Genghis Khan. Серйозно? Гіс-хан? Окей, зараз ми будемо зустрічати дуже знайомі іменно. А хто там ще? Я не дуже знаю англійську версію тих всіх. Проходження Starfield. Операція Зоряне зерно. А, здається, здогадуюсь. Трішечки до чого це дойти. Маніренас? Що це таке? Це таке? Я подивлюся. Манірена, цариця Куша в 40-10 роках до нашої ери. Серйозно? Точно? Я з історії, на жаль, не дуже. А треба було б познайомитись детальніше. Roosevelt is the only one that really cares about us as people. Прикольно, такі штучки. Кисень, вуглекислий газ і азот. Можна підійти і дихнути, якщо захотілося чогось раптом подихати. Одним із цих газів. Насправді вони, напевно, тримають баланс всередині. Хоча навіщо їм баланс, якщо на планеті 18% кисню? Непогано. До речі, здається, так можна все обставити, правильно? Я не певний, чи такі кімнати є. Ну, я що тут бачу, дуже схоже на те, що можна побудувати з модулів самому. Не певний за цю кімнату, звісно. Вона виглядає унікальною. Welcome to town, stranger. Тільки вийшов. Consider В'ят. me part of the welcoming committee. The name's Wyatt Earp, and I'd be most pleased if you'd use one of the spare rooms during your stay. For a modest fee, of course. Вже відразу треба гроші за готель. Це якийсь шериф. Будемо дивитися, бо я не знаю, хто вони. Американський поліціян-заступник шерифа Картярі стріляється одним з найвідоміших персонажів Дикого Заходу. Вайт Ерп. Серйозно?
Ну, добре. You and me both there. Now, I do the best I can to uphold the law, but the societies make that difficult. I expect I've had as much success restraining Genghis as the Chinese did. I do what I can. Roosevelt and I are both of the same mind on that. That's a generous offer. I might take you up on it. Well, I hope you enjoy your stay. And by the by, I may have access to some essentials I've picked up over the years. Happy to sell them to you. The customer is always right. А не показуй. Елін, все чужих. Бурбон, вода. Ясно. A pleasure talking with you. Спати мені, я можу в кораблі поспати. Чому в кораблі не так зручно? In my darkest hours, I feared that we were all that was left of humanity. Мері Ернхарт. You can hear the howls at night. The defenses have to hold. Change is coming. I can feel it. You're the most exciting thing that's happened. Well, ever. Так, поговорити з Ніренас, поговорити з Чингисханом. Будемо з нею, вона ближче. Я так розумію. А де вони? Де їх клонують? This unit is busy. Точно, таку я її на малюнку і побачив. I had hoped you would visit me. Good. Know that you stand before Queen Amanirinas of the Kush, queen of a dead kingdom on a dead world. But I earned my name, and even the sands of time cannot take it from me. Прикольно. Ти ж признаєш, що ти не справжня королева. You walk our land a few footsteps and think you know everything. If you don't believe me, know you are not alone. Some clones deride me behind my back. I know this, but I feel in my bones that I am a Manirinas for true, the great and the terrible. To those who would oppose me, I remember things no one has told me. Memories of faces, betrayers, lovers, allies, and enemies. And the smells, the right scent, and I close my eyes, and I can picture all of it so vividly. It aches my heart, my home, my kingdom. Ти точно є рекомендація, так говориш? If your mind and heart remain open, you will see the truth of it. Once, I called upon mighty armies. А що їм тоді залишалося робити? Тільки говорити, On так? Crucible I still lead. Have you heard of the А, believers? вона керує. Have you heard of the mission? We are Беліверами. the ones who will take our rightful place in these settled systems, to bring in a new glorious age, and break the endless cycles of oppression and greed. Серйозно? Благородна місія. Може, ти щось скажеш більше? А, вона сказала, що ж Белівери скажуть Before we більше. are reborn here, there are words all of us are told. That we are the chosen. We are meant to better ourselves. To learn, grow, and thrive. All of us represent the greatest figures in our history. Who better to lead the settled systems to a new golden age? Ну так, це
Логіка, але дуже дивна логіка. You are skeptical. My advisors thought the same when Augustus Caesar stood unbeatable at Cush's border. I made war against the mighty Romans. I took their cities and fought them to a draw. No other king or queen can boast of that honor against that famed Roman. And that's just me. Some of the greatest lions of all ages are awaiting rebirth. What are bureaucrats, petty politicians, and lawyers against that? Ти хочеш моєї допомоги? If we could do it ourselves, we would have, years ago. I do not care if you think my plan is insane. But what I want, what we want, is a chance to prove to the facility we are ready. When someone has achieved their potential, the facility is supposed to set us free among the stars. But the machines have been breaking more and more over the years, and no one has ever been deemed worthy. I need your help to properly fix the facility so that we can prove ourselves and claim our birthright. Їх не відпускає? Що? The facility is another place on this very planet. A place we cannot go. As much as we dream of it. I need you to go to the facility. The robots and what drives them is not here. The facility is where they come from. Somewhere far to the east. None of us can travel there. But you can. Go there, please. And see if the facility can be repaired. Then report back to me. Він хоче створити армію роботів чи що? Дуже дивно тут. Взагалі все дуже дивно. Окрім того, що тут Розуль Чингісхан, я Андріс. The mission will succeed one day. Так, де Чингіс? Мені здається, не в цій будівлі. I just wish the societies could get along. Взагалі вийшов. Oh! Need a moment to walk that out. Ого! Meet yourself. Once again, we are triumphant. Мені не треба таких сильних. I've seen a great many things in the Citadel systems, more than most. And right now, words fail me. Ого, яка в них тут антенна? Жахлива штука виглядає. О, Чингісхан, привіт. The woman from the stars. Come to see me. And you're not afraid to get your hands dirty. I guess the world out there is not so different than here. Genghis Khan, a pleasure to meet you. Ти один із найбільш жахливих місників всій історії. My namesake, yes, a terrible, terrible person. But me, I'm really just a lowly prisoner, stuck on this pitiful planet. I am pleased that the dangers out here are of no concern to you. You cannot be fully human if you trap yourself behind walls. I would provide fresh meat for my society, so we don't get fat off the robots. Franklin and I see eye to eye on very little, but even he appreciates this. And I always hope to see some means of escape. Perhaps our luck has finally changed. Так розумію, їхню долю буде я вирішувати.
Аж ніби нормально The справляється. robots taught me many things any Mongol would know. So, hunting game, even such as this, is little challenge to me. So Franklin told you of us. Oh, that we're clones? Some of us think that makes us special. That the deeds of our namesakes are somehow ours. But that is blind arrogance. We are just А він говорить як прагматизм. same as you, Прагматик. same as anyone. Тому міг би змінити зім'я. Не відчуваєш зв'язку з ханом? None at all. It is as if I were a student of his life and times from an early age. I know so much about him, but that doesn't mean I am him. I am me, and I am content with this. Як же ДНК? Perhaps you are right. Certainly, many in Crucible would agree. But all this talk gets us nowhere. Too many of the others grovel at the feet of the damned robots, trying to play their roles in a broken game. The renegades will not submit, and one day Він занегать. will be free. Кажеться, що їх роботи тут тримають. Тут це в'язниця? A prison of the mind and the body. Crucible holds out a throne and says, "Obey, and it is yours." But thrones are meant to be taken, not handed to you by a machine. But it is a tantalizing lie that keeps the others in line. Що будеш робити, I ти do чеш? not know. Не знаю, що. Everything outside of Crucible is unknown to us. I imagine the settled systems are not so settled that a man who does not shrink from violence can't make a place for himself, though. І покиньте, якщо ви Were it можете. that easy, I have died a dozen deaths trying to find a way out of Crucible. You get too far or disobey too much, then death. Crucible holds our lives in its hands. But now, the robots have made a grave mistake. You can go where none of us can. You hold our future in your hands, and all the societies know it. Нас що, дійсно вас збивають? Що? Oh yes, you can go 1 or 2 miles from Crucible, and you drop dead. I have no knowledge of medicine, but it's probably poison. It boils my blood to be subjugated like this. But too many of the clones are sheep. As long as their pens are clean and comfortable. Серйозно? А, так їм не можна відходити на кілька миль, і вбивають. Це схоже на в'язницю. По вирощуванню ідеального клона чи що? Але якщо я звільню вас, щось дуже жорстокі всі. Крім розвитку. Хоча розвиток теж звучить дуже якось так. If you want your heartstrings tugged, talk to Amelia Earhart. Doesn't she deserve the stars she craves? You know of the facility, yes? Go there and make the machines let us leave. Піду. It is not much to ask, and it will Поговорю. set us free. Головними. Я не поламав ноги, розслабся. Ось щось тріснуло. I listened to him on arenas for years before I joined the Believers. I hope your arrival doesn't mean А, ось воно. I need to go out there. I want to see and do everything there is to be done. Mm. Your ship.
She's a beauty. It travels the stars, right? Tell me, what's it like out there? Ну, перший, хто похвалив мій корабель. That's just how I imagine it. My name's Amelia Earhart. When I first woke up in this place, in my head, I knew all about my namesake, her life and her accomplishments. But I also knew how to fly a starship, reactor limits, thrust acceleration vectors and everything. In my mind's eye, I can imagine flying out there, touching heaven itself. And yet, cruelly, То полетіли. here I Якщо вона хоче літати, чому б і ні? Чекайте, вона теж якась відома? Давайте глянемо. Не пам'ятаю такої. Американська письменниця. Є така. Амелія Мері Еархарт. Американська авіаторка, одна з перших жінок-льотчиць. Перша жінка, що прилетіла Атлантичний океан. Точно. Трішки схоже навіть. Пізнавальні стрім. Та ця місія взагалі така пізнавальна. Ми тут зустрічаємо людей з минулого, яких тут, правда, тримають у в'язниці і клонують. Ми скоро розберемося, що з ними не так. Що з цією штукою не так, хто це заснував, сподіваюся. They do a terrible job of informing us of anything at all. My guess is the facility thought they might need a pilot one day, but your guess is as good as mine. Це кудись таки нас. Am I that transparent? Listen, I know you owe me nothing at all, but I would do anything to get off of here. I know the societies want who knows what from you for who knows why. And I don't want to get involved in any politics. I just want, for my single self, a chance to explore. Добре. Well, you can't blame me for asking. Do you want to talk about anything else? Ти думаєш про I ці have a всі few choice unchristian thoughts спільноти? about some of them, but I'm going to stay out of it. Listen, I'd understand you making any decision you have to regarding them. Any at all. I just hope you judge me separate. I don't wish harm on anyone. I just want to explore. No, I don't. I consider myself a most ardent admirer of hers. She feels like family. Distant family. I like to think we both share a kindred spirit of adventure, though. She broke so many barriers in her life. I would love the same opportunity one day. Буду там опції ще й наняти можна буде. Thanks for your time. Може пізніше спробуємо. If we attack unprovoked, we lose all moral authority we have built. But you can't trust him. I've known Genghis, many Франклін versions of поговоримо. it. You think I don't know that? But we tread a moral path, an admirable one. One that'll get us killed. So, you have heard from the other societies. Послухай, I послухай. must confess I'm very curious what an outsider thought of them and their positions. You might be the first objectively neutral party we've ever come across. Поки що нічого не можу сказати. Хоча... Точно сьогодні пішов кліп. Чому вони небезпечні? Можна тих звинуватити. It
takes more than a great person to achieve great things. Their traits need to match the circumstances. I fear we would be ill-equipped to do anything except so І таке може бути. The facility has gathered some of the most obstinate and dangerous personages throughout history. It has told them that they should lead in a golden age via whatever means they see appropriate. Setting us all loose and barter as a whole would invite disaster. We are barely fit to lead ourselves. Вас потрібно розпустити, тільки що ви разом не йшли. Прямо займайтесь собі. A tough but fair question. I must admit the case of Amelia Earhart sometimes keeps me up at night. 'Tis safer if the rule is strict, but if you wanted to make an exception or two, I could live with that. But no one from the other societies. They are all Кажеш, вони dangerous всі in their небезпечні. own way. Ну, лісниці то були, але вони... Я знаю, тому що ми зможемо з ними зробити. Або я б забрав би свою літати, вона хоче літати. А ти згоден їх? The most likely case is anyone that leaves Crucible would die or silently fail. But if the mission is correct, and they do take over the settled systems, in the course of history, it took millennia to cast out petty tyrants. The way ahead lies not looking to the past to literally guide us, but for this generation to learn from us. Terrible and great figures we represent had their time. We made the most of it. We should be at peace with it. І що вони такі безпечні? Exceptionally so. But the pragmatists are different. It is evident that the facility is decaying. It is both unsustainable and unwise for us to fix and maintain the status quo. Our community must be weaned off the machines, learn how to build, grow, and govern ourselves, allowed to raise families so we can pass our lessons to the next generation, and to die when our allotted time is finished. One day we will be worthy of going to the stars. We are just not there yet. Цікава думка. Вас немає. Ага, вони напевно не... вони напевно ці самі. Не можуть мати... Yes, and not to be indelicate, not for lack of trying. Are we even human in this state? We have no future, only the past. Вони навіть розмножуватись. Тобто вони їх... Вони ці... Як вони? Хітні. Якщо інші... Do not listen to passion. Genghis can be very persuasive, but he's a fool. In some sense, we are an abomination. A science project made for unknown ends and with uncertain results. Once we are fully human, fully self-reliant, then we should be allowed to join the settled Він system. розумні речі говорить насправді. Тому є. I am sure in time you will see the validity of my argument. Go to the facility and see what can be done. Розбирався напеватися. Дивіться, що ж там таке. Over here. We need to talk.
Ти що хочеш? Так, плівс. Listen, it's not safe to talk here. It's about Roosevelt. Про There's Рузвельта. something you need to know. Говори. Thank you. There's a, well, cave just outside town. No chance of us being listened in on. Please, come as quick as you can. Ideally, before you go to the facility. Mm. I hope so. I'll meet you at the cave. Mm. In my darkest hours, I feared that we were all that was left of humanity. Ого. Як вона злякалася, що вони єдині. Бо поки що то не підемо. На іншій стороні планети, звичайно, вони не доберуться. За собі переміщення. Так, хорошо, якась дуже турботлива інформація про Рузвельта. Kill for a new slate. Anything at all. Треба більше заряду. Чекай. Perhaps not the wisest decision. Та нормальне рішення, ти чого? Бало гірше. Просто пристрибнув в забор. Воно так близько. А ось він. Прийшов, говори. I just can't take a chance. These clones, they're psychotic, crazy. Я вже бачу, вони If they дуже find вільні. out, I'm sorry. I just can't take the chance. А розслабся. Кажи, що ти нам говорив. I'm sorry about that. So damn sorry. I'm not Wyatt Earp. I wish. God, how I wish I was. I was cloned off a monster. America's first serial killer. H.H. Holmes. Well, that is less auspicious. Признався, що він був клоном. Так. H.H. Holmes, давайте глянемо, чи такий існував. H.H. Holmes. Точно, Генрі Говард Холмс. Є такий. Дуже старий. Давно дуже. В 70-х роках. Перший серійний офіційно зареєстрований вбивці. It's like a living nightmare. If you go to the facility, I know you'd find out who I am. And if you let any of these bloodthirsty maniacs know, they'd kill me. But no, that wouldn't be the end. Every time my new clone would appear, death, torture, pure hell. I'm afraid it's you or me. I'm going to kill you. Іде по стопам. Каже, бо ти, або я.
треба зробити вбивцю. I really don't. Besides Ada and maybe Amelia. It's the nicest person I've met. But the other clones, they would tear me apart. Подивіться, обійти інші. They're the monsters. I just don't want to be tortured like that. Please forgive me. Перестань, з тобою має бути інший шлях. Це що, ідеальний мод на Starfield? Серйозно? Кажи. I just don't see a way out. Зараз я тебе вмовлю, якщо вдасться. Wyatt Earp was a hero. Ми таки змінювали на меню, і там замість на Starfield пише Garfield і бачу кота. Ні, такого не бачив. Do you think I'm doing this on a whim? I've got no other choice. I mean, no. I guess. Maybe you're right. I'm gonna trust you, okay? Just don't tell anyone. This never happened. Не вбився. Думав, мене уб'є. Я щось не пам'ятаю стін в модулях для поселень. Але я, в принципі, не все відкрив. You're the most exciting thing that's happened. Wherever. Пусто. Та година по місцевому. От. Скільки? Майже перша ночі. Вони всі сплять. Мені треба дочекатися було ранку. Хоча з іншого боку. Вони будуть бігати. Non-resident detected. Valid exception acknowledged. I just wish the societies could get along. If you had a life sentence, wouldn't you do anything to be free? You don't get old on Crucible unless you are smart. FDR is the wisest. You can hear the howls at night. The defenses have to hold. Може він так бояться, що не прийду в захист, я проходивши. You actually came from space. Захист я обходив, що. Требується ключ. Експерт. Так, це крадіжка? Ні. Відчиняємо. Ага.
hope you can succeed at Ця that штука before we are корисна discovered. на останньому рівні. Яка знімає всі зайві ці ключі. Таким чином ти 100% знаєш, куди, що вони всі будуть потрібні, а значить ти можеш не гадати, а просто правильно по їх порівнянням поставити. Це для експерта і майстра. Для нижчих рівнів можна обійтись без цього. О, можна Амелії вбрання взяти. Воно буде крадене. А, це кімната Амелії. Ой, я чуть в кімнаті вриваюся. Я хотів би таке, як в неї вбрання. Ну і прикольно. А то всі стандартні. А я вже все відкрив. Там треба ключ. Wyatt, I want you to look The into other societies I make me won't take sick. no for an answer. This is a prison, plain and simple. Без бурі. А, у мене таке. I need to go out there. Таке. I want to see it do А не схоже. Здається, я був, здається, він тут. 5. Так, а про яку він аду говорив? Я не бачу її. А, я ще там I був. listened to Amon Arenas for years before I... І тут, здається, я не був. Ну, вони всі колони, звісно ж. Колони ці. Клоновані. Може, тут і заховалось. Клоновані локації, клоновані люди. This unit is busy. А, ти, напевно. Точно. О. Так вона ж теж. І це просто так назву. От точно. This bubble of ignorance is set to burst. А, ну чекай. Яка сім'я справжня чи ні? Точно. Ада Лавайс. Британська математика, яка зробила опис ранньої версії аналітичної машини Чарльза Бебіджа. І склала для цієї машини першу в світі програму. Ввела у вжиток терміни циклу і робоча комірка. Нічого собі, початок середини 19 століття.
I suppose I am what passes for one here. I have my namesake's education, so I am well versed there. But without any books or treatises from other scientists, my knowledge is limited. Some clones received specialized knowledge, like Amelia. She knows how spacecraft works. So interviewing them has been fantastic for learning more advanced scientific principles. But mainly I conduct experiments, rudimentary as they are. Uncomfortable, truth be told. The believers are undeniably favored by the facility. Their complex receives food and materials first. When blood is spilt, the facility robots often side with them, and always the arguments and fisticuffs. Most of us just want to live in peace. Why yes, Ada Lovelace, at your service. My namesake worked with Charles Babbage, and is widely considered the first female programmer. And to see what our little experiments led to, I only wish Mr. Babbage was here. It's always a pleasure. Добре, мені здається, з усіма поговорили. Зрозуміли. Більш-менш. Де буде там відкрито? Там. Що це за та будівля? Мій корабель. Мені не туди, мені туди. На ту сторону. На ту сторону. Зараз ми туди підемо. Все, бо зараз... А зараз нічого. Зараз ми туди підемо, я тільки зроблю перерву, зроблю собі щось попити. Йдемо на ту будівлю, яка їх клонує. І роботи. Буду вирішувати, що з ними робити. Десь за 5 хвилин. Do not leave Crucible. Warning delivered. I do not know the next step. I believe the mission is to be the best possible version of ourselves. Are you saying you cannot improve yourself? Well, there are some things. I believe we once eliminated all the believers. It didn't work. What if we all ran to the perimeter at once? Embrace your failures. Think upon them. They are the seeds of growth. Our path is a long one, and a worthy one. The renegades will use any means to escape Crucible. Adhere to the mission. Do not leave Crucible. Warning delivered.
Are the repairs complete? As much as they can be. I am skilled in many things, but my hands are not best suited to the wrench. Will the facility fail? The sands of time wears down the greatest of accomplishments. But with hard work and perseverance, we can win yet another day. Your pep talks never make me feel better. If that were my goal, I would be saddened. Change is coming. I can feel it. The settled systems live. Which makes our mission so much more vital. How can you be so sure? If you listen close to your heart, you can hear it. Our destiny calls to us. I don't hear it. Then listen harder. Once you do hear it, your life will never be the same. This unit is busy. The settled systems live. Which makes our mission so much more vital. How can you be so sure? If you listen close to your heart, you can hear it. Our destiny calls to us. I don't hear it. Adhere to the mission. Once you do hear it, your life will never be the same. Are the repairs complete? As much as they can be. I am skilled in many things, but my hands are not best suited to the wrench. Will the facility fail? The sands of time wears down the greatest of accomplishments. But with hard work and perseverance, we can win yet another day. Your pep talks never make me feel better. If that were my goal, I would be saddened. Change is coming. I can feel it. I do not know the next step. I believe the mission is to be the best possible version of ourselves. Are you saying you cannot improve yourself? Well, there are some things. I believe we once eliminated all the believers. It didn't work. What if we all ran to the perimeter at once? Embrace your feelings. Think upon them. They are the seeds of growth. Our path is a long one. And a worthy one. Non-resident detected. Valid exception acknowledged. I do not know the next step. I believe the mission is to be the best possible version of ourselves. Are you saying you cannot improve yourself? Well, there are some things. I believe we once eliminated all the believers. It didn't work. What if we all ran to the perimeter at once? Good. Embrace your No feelings. queries are being Think upon answered them. at this time. They are the seeds of growth. Our path is a long one. And a worthy one. The settled systems live. Which makes our mission so much more vital. How can you be so sure? If you listen close to your heart, you can hear it. Our destiny calls to us. I don't hear it. Then listen harder. Once you do hear it, your life will never be the same. Who cares what sick experiment Crucible was designed for? We need to escape.
Are the repairs complete? As much as they can be. I am skilled in many things, but my hands are not best suited to the reach. Will the facility fail? The sands of time wears down the greatest of accomplishments. But with hard work and perseverance, we can win yet another day. Your pep talks never make me feel better. Non-resident detected. If that were Valid my goal, exception I would be acknowledged. saddened. Are the repairs complete? As much as they can be. I am skilled in many things, but my hands are not best suited to the reach. Will the facility fail? The sands of time wears down the greatest of accomplishments. But with hard work and perseverance, we can win yet another day. Your pep talks never make me feel better. This unit If that is were my busy. goal, I would be saddened. Who cares what sick experiment Crucible was designed for? We need to escape. I do not know the next step. I believe the mission is to be the best possible version of ourselves. Are you saying you cannot improve yourself? Well, there are some things. I believe we once eliminated all the believers. It didn't work. What if we all ran to the perimeter at once? Embrace your feelings. Think upon them. They are the seeds. Our path is a long one, and a worthy one. The settled systems live. Which makes our mission so much more vital. How can you be so sure? If you listen close to your heart, you can hear it. Our destiny calls to us. I don't hear it. Then listen harder. Once you do hear it, your life will never be the same. Do not leave Crucible. Warning delivered. Так, я повернувся. Heavy spin right round. Так, я вирішив вам статичну картинку не залишати. Але поставив режим. Так, ну що, побігли туди. Полетіли, нам треба спочатку на корабель. Дивимо, що то за It's good to be back in our own ship. будівля така. All right, let's see what's out there. На деревам нічого не видно. Looks peaceful from up here, doesn't it? По рівню першого на планеті 60. А, ну тут ж є така штука точно. Глібно-глібо. А цих я бачив на інших планетах. Не як звичайно, тут гравітація висока. Нічого особливого. О! Їх можна перебити, але ну пані. Йдемо всередину, глянемо, що це таке.
Що за таємниця? І як ми їх і вирішимо? Що з ними робити будемо? I am taking damage. Did you hear that? Warning, damage registered. Nothing there now. Слизу багато. О, я бачу це на одному з цих кадрів. Завантаження. Що це таке тут? Це нагадує чужих. Вона підпалюється, в мене така броня. А може підпалити випадково. Дайрі патч. Каверінг Галатея. Листок з щоденника. Про якийсь корабель Галатеї говорить, і там якийсь інший корабець. Ладно, ти каски то що тут сталося? Ну, таке якийсь лис. Теча. Можливо, вони всі були членами цього корабля. Мені треба... Ось мені так здається, ну зараз ми дізнаємось. Скільки вас там? Ви мені не загрожуєте, але просто дратуєте. Я тут намагаюся сконцентруватися так. Переродження. Ні, новий. Вони сказали мені, що я тут був раніше. Я переродився. Машини кажуть мені. Є хтось, хто я не являюсь, ким я не являюсь. Я не гратиму по їхнім правилам. Я гляну, що в цьому сейфі.
це експерт. Буду купити нових, купувати ці GP, якщо буду користуватися цим знищенням непотрібних ключів, то це буде дуже багато витрат. Значить, ми ставимо цей сюди і один туди піде. На нижню, значить... Цей не піде на верхню, середню. О, я вже поспішив. How quickly Кредит. can you get that done? Текстури просто бісяться. Коли вони вже це пофіксять? Ого. It seems local fauna has been nesting here. Угу. Місцева фауна тут. Може, де не агресивне? Померло. Так, Чингіз якось... Генгіз хан. А може це просто Генгіз. Якось отримав заряд вибухівки. Бо ж вони намагалися втекти звідси. Медичний робот. Може поговоримо? Вони якби агресивні до мене, але вони не б'ють. Може це медичні роботи. Але вона зараз їх б'є. О. Do you think they have burrowed into the ground here? Or they originally came up out of it? Чи вони прорилися, чи вийшли знизу? Хто його знає. Best not to leave anything useful behind.
Анонім, останні слова. Цікаво. Їх тут нічого не робить, їх воно годує, забезпечує всім. Вони просто спорять. Але тепер вони почали вбивати. Моліш, ти знайдеш, це брат по крові. Не довіряй білу Хікоку. Мені тим ким здається. Ми вже знайшли 5 СМЛ, все одно одні запитання. Запитання Ади. Запитання без відповіді. Хто створив цю структуру? Будівлю. Місце справжня причина її створення. Ми справді поділяємо ДНК наших одноіменних лідерів, точніше відомих знаменитостей. Хтось з нами хтось спостерігає. Роботи настільки не інтелігентні, не мають інтелекту, як вони виглядають, як здається. Чи природжені насправді те, що вони запевняють? Набагато більше запитань, 7. Так мало людей запитує потрібні відповіді, запитання. Так розумію, наступне буде в норі. Шукаємося глибше. Що тут може бути? Не тебе, звісно. Оу, 85-й. А, бачите, як в нього там? У нього просто квадратик, а в того такий 80-й емблемка така, стрілочка, як вона називається? Поперець. Воно втекло. О, 85 рівень. Чекайте, це стагер так спрацював? Точно це. Ні, тут нема такого.
Термінатор Poison Shattering. Він проти чужих дуже класно працює. Чиняй, пане ворота, йде твоя робота. Прикольна приказка. Пізня виконав. Екзотичний личний ресурс. Це, до речі, фіксить цей проблему з текстурами, щоб відкрити і закрити заново. 2 рази тап, але це просто капець. Був корабель, що воно таке було ємність. Був дуже великий. Локдаун. Хочу туди потрапити. Якісь жахіття тут, коротше. Це виход назовні. Ну, йдемо дізнаємося. Так, щоденник Ади. Серце і будівлі. А ось можна, напевно. На математику нам може трішки зрозуміло. Так. О. Роки випробувань. Помилок і спроб і помилок. Я отримала достатньо майстерності, щоб назвати програміст. Так, а щось цікаве? Так, ця структура на повному повному цьому, як це називається? Як він називається? Локдаун 2. З голови випало. Це слово. Повністю, коротше, зачинено. Замкнуто. Єдиний шанс — це перезапустити спеціальним кодом безпеки. Але де він? Частина структури зачинилася після вибухів Єнгіса. А ні. Ця частина була зачинена. Так він в своїй будівлі там. Ой, встановлює вибухівку. Навіть тут. Ні, все-таки після вибухів було зачинено. Відділено від них. Що вже? Навіть тут нічого не можна дізнатися. Але по кругу монстрів нічого не можна дізнатися. Може, вона настільки пошкоджена, що це моє останнє життя.
Жалюгідно. Тільки ще дізнатися відкрити. Так, це... А, нам тепер вибрати треба, кому дати інформацію про це. І в кого ключ? Відкрити доступ. Заборонене крило. Угу. Я так розумію, ми їм дамо ключ. Хтось із них має код. Або ми якось іншим чином дізнаємо. Вихід назад. Кому дати? Чингисхани, ці ренегати виглядають надто агресивними. Білівери теж виглядають. Та Анне Маріс. Хоче захопити весь світ. Вона так буквально і сказала. Мені майже натякнуло. А Рузвельт хоче все залишити як є і не відпускати їх назовні. Але я хотів би Амелію забрати з собою. До Аду теж. Вони явно не з цього світу. Не хочуть жити в цьому. Доведеться зберегтися перед рішенням. Be taking off immediately, or are there other matters that require your attention? Pressure holding. Takeoff looks good. Orbital pattern locked in. Ну, могли б всі три перевірити, але якби це був... Фінальний квест, я б точно перевірив би всі три. Хоча... Кого ж вони скажуть, просто я збережусь. Я в будь-якому випадку збережусь, бо мені потрібно забрати звідси Мелію. I feared that we were all that was left of humanity. To know how to touch the stars, yet to be grounded. That's a bitter irony. Thanks for your time. Але не маю можливості. Зберігся, попробуємо зараз поговорити. Як з цими. Я точно хочу захопити їх також. Його якби не проти. Roosevelt would destroy any hope of the mission succeeding. Так, давайте. Ой, тут ще багато що цікавого є. There are robots here, but they are not constructed here. The clones also are not born here. The robots bring fresh clones always from the east. That is where their facility lies. And that's it. I know no more. Я нічого не знаю.
We are the ones who believe in the mission. We are the great minds and leaders of history who can bring about a new golden age. Our numbers are admittedly few, but we make up for it in our commitment to see the dream of Crucible realized. We just want the machines fixed so we can pass the test and be allowed to leave Crucible and try to make a difference. Make a difference. I am her reborn. Many here scoff at reincarnation. But why? It has been a belief of people from the earliest of times. Why is it so unimaginable it can happen? When I dream, I smell the sands of Africa. I see the vaunted Roman legions with their prickly spear walls. And I see and taste the blood. Both ours and theirs. I am Queen Amanirinas. And I am she who even the conquerors fear. Я відчуваю кров і ворогів. І свою, і своїх. Roosevelt and the pragmatists vex us. True, they do help us try and maintain the facility. But they deny the mission. Such hubris. We were sent here for a reason. Why can't they see that? And Genghis and the renegades are little more than brigands spoiling for a fight. They would destroy everything if it meant they could be unleashed on the galaxy. Clearly, none of them will ever reach their potential. Відповімо вже про кілера. I have heard of these people. Deranged lunatics. Dangerous rabid dogs. This Holmes must be put down. А він не справжній, лише клон. I know better than anyone. Our past lives with us. No. He's guilty. I will have it taken care of. Discreetly. The mission is not meant for the unworthy. Це ясно. Почала з вбивства. This will certainly lead to some interesting results. Знову очі закрила. What is this? These papers are fascinating. And frustrating. Я не буду з нею спрацювати. So many Я хочу questions послухати I have. ті аргументи всіх But for now, сторін. we must find the security override code to open the rest of the facility. There isn't anything like that in Crucible. This I know. This other ship, the Beagle. А, точно, там говорилось про корабель, ще один. That is a relief to hear. So we just have to find it. Ada Lovelace stays out of politics, but the science here is too intoxicating. She will help us. If anyone can find this Beagle, it is her. О, розвиднилось. Так, зараз послухаємо іншу точку зору. Ну, Генхісхана я вже здогадуюсь, що він зараз скане. А, давайте послухаємо. Roosevelt is the only one that really... The other societies make me sick. This is All beings yearn for freedom. Even Roosevelt admits this. Without fail and without mercy, if we go too far, our lives end. Even the most devout believer drops like a stone a little over a mile out. I know this because we have tried it. Many look at Crucible like it is holy or a potential utopia. But the renegades see it truly. It is hell, and it is our prison.
We are the only ones that just want to tear it all down and leave. The mission, the facility, all of it are lies. We deserve a chance to really live. I have no doubt many of us will perish or be swallowed up by the settled systems with little to show of it. But I just want the chance that every human is born with. You ask a question I cannot answer to your satisfaction. It is far to the east. It is where all the machines come from. Beyond that, mystery. О, зараз поспинув по кілера. A serial killer. Those who kill for sport? Not that it matters. He is no more responsible for his ancestors than I am for mine. It is of no consequence. Ну так, він сказав, неважливо, що мій предок зробив. Я зовсім інша людина. Дивно, в його словах є часткова логіка, тому що він не визнає тим, ким вони були. Це не повинно впливати на їхні судження, але він такий агресивний. Гінкіс-хан. This sets things on a very combative course. I hope you understand what you are doing. Show me. Always this planet has its traps and tricks. The facility sounds even worse than here, if that's possible. So we need the security override code. But there is no such thing in Crucible. But this other ship, the Beagle, now that might have... Я не що він там. Ти ж знищив, так? І... I did no such thing. Someone that shared my DNA. Не я зробив, це той, хто моїм ДНК зробив. But still, he only sought freedom. How was he to know that the planet was plagued with deadly predators? It was clearly an accident. But I blame the prison, not the prisoners. Ada and her stock, and she owes me a favor. She will find them. Так, а що скаже нам Франклін? Я догадую, що він скаже. Ти. I need to go out. I want to see and do everything there is to be done. Ну що, Франклін? Amonarinos. She is a curious lady. Угу. Що забавнений, Аманерінос. Так, що за невідомі клони? We are not 100% sure, but I have a theory. The facility has been unreliable as long as I've been alive. My guess is that they are historical figures that just didn't get a proper education. Who's to say what Julius Caesar actually looked like? Or some modern person of note that we wouldn't even know about. Whoever they are, though, they are as smart and capable as the ones that know their identity. Так, а що стосовно справжнього Франкліна? My feelings about my namesake are complicated. He was a great but flawed human being. On one hand, he guided a country through the ravages of depression and war admirably. He tirelessly fought to improve the lives of the poor and disadvantaged. But as a husband, he was unfaithful. And as a colleague, he was a consummate politician, which is sometimes good, often distasteful. He was truly a great man, and I must confess, I am proud to share his heritage. Так, We кажи про себе. are unnaturally dependent on the machines of the facility for every aspect of our society. The pragmatists seek to take the reins of power ourselves. We will cultivate, work,
and govern for ourselves. Perhaps, once we have demonstrated that we can govern ourselves well, we can try and bring our leadership to the settled systems. But to do so too early, I fear, courts disaster. Так, а тепер якщо сказати йому, що йому... What? Why would this infernal place choose to bring back that abomination of all people? But he's not Holmes. I've worked with Wyatt for many years. He is a good man. Він каже, що він добрий. I can see it's been eating him up. Цікаво. Exactly. He's chosen a better path than his forebears. Він теж нормальний, як Чингісхан говорить. Don't tell anyone else. I'm not sure what the others would do. We should be judged by our actions, not ancient history. Ну, прям, що мені прагматично сказати? This is probably the right choice. Вона підтримує. People need time. They are not ready for what awaits them in the settled systems. Чи точніше, я її підтримую. З нею, до речі, дуже важко будувати відносини. Вони якось дуже дивні погляди на різні речі. It sounds like the facility is in ruins, but perhaps the restricted section is intact? Think of the answers it must contain, and perhaps a way to help us become self-sufficient. But there is no security override code here. I would know. Think. Щось про нотатки скажеш. Think that Crucible was not our first home. And Genghis Khan destroyed it. I have told people time and time again that the renegade will be the death of us all. And they already were once. The only thing clear to me is despite the facility's efforts, we haven't grown at all. Добре, набігли код. sister ship. Yes, if it can be found. Certainly, they had the capability of going into the heart of the facility. If anyone can figure a manner of locating the Beagle, it's Ada Lovelace. I'll radio her and explain the situation. I'm sure she will make every effort to assist. I hear you share the secrets of the facility with someone else. Have a care, outsider. Вже почула. Блін, це така підступна, що капець. Чингісхан прямо як цей. Do not leave Crucible. Warning delivered. So we did come from a spaceship. Of course we did. And there's another out there? Значить, я не з корабля, звідки ще, які тут могли опинитися. Why did she and the Galathea part? But all of that in time. First, we must find her. She's not in this star system. I would have spotted her. А, він навіть на цій системі. А мені яка різниця? I've studied the celestial bodies for years. No trace of a spaceship in orbit here or around the other planets. The radio telescope. It has a default position. It resets every morning. I always wondered, why point at Bell 5? Petty frustration I've dealt with for years. Perhaps the facility looks for her sister. Yes. Yes, it makes sense. I can send you the coordinates. The Bell Star system is not far. The facility communicates via a secure frequency. When you arrive, tune into that. The others would defile the facility. Please, outsider, consider
consider the mission and what it could mean for the galaxy. Say the word, and we shall be on our way. Engines firing. Here we go. Hell of a view from here. Well, you didn't put us into a planet, so we must be in the right place. Ось і корабель. Це маячок. Цікаво. Окей. Він не вказує, де знаходиться, він вказує наступну позицію. Летіли. Jump complete. Normal propulsion restored. Хто такий? А, поселенець. А, ось він. Поговорити не можна. Треба докатись. Lack and love. Величенький. My sensors have detected possible enemy activity. I will investigate. Я ж не стріляю туди. О. Dropping damage.
Might as well just stand in front of the ship's engines on takeoff. Знову якийсь робот. Це ж медичний робот, ти ж не міг вибивати. Правильно? Ясно. I am unable. Repair not possible. Майстер. Майстер. Так, ну тут ми відразу робимо це. Угу. Може бути непросто. Спробуємо автослотом. Shindig. Not just break it open. Може купа роботів зараз повиходять. А ні, небагато. Не всі. Мірки зайняті. Certainly made sure to bring along plenty of robots. Угу. Достатньо. А тримає щось в руках, але насправді не тримає. На комп'ютері.
Не то. Ясно. Це контроль якихось турелей, яких я вже знищив. Як завжди. О, це схоже на командний центр. Остання розмова з доктором Чан. Please don't go. We can do the experiment here. The facility has everything we need. Our protocols say we are looking for planets with a 70% plus confidence level. The facility, barely 50%. And how many planets have we surveyed? On Earth, they didn't know what we would find. My friend, we are getting old. Too old. If we want to have any chance to start the experiment ourselves, the facility is it. When I was given my command, I swore an oath to adhere to the mission. Dr. Chang, you realize you are a mutineer. You've abandoned us. The perfect is the enemy of the good. If you can't see that, then I guess there's nothing more to be said. Не знайшли ідеальну планету для свого експерименту. Так. Адмін, все є. Давайте подивимося, що тут. Інцидент з флотом, фінальний запис, доповідь. Зіштовхнувся з флотом. Маріанним. Троє. Вони відбилися, але вибив корабель. Стрибнули куди попало. Перша система, яка довелося сюди. Інженерів не може сканувати всі планети. Коротше, під екстремальними умовами працювала, не все вдалося врятувати. Угу, мені треба було зупинитися. Там, а не стрибати з Галатеєю. Беремо код. Ми ж на цій системі дві, бачу.
А, я не можу звідси, треба вийти. Добре, пішли. Підозрюю, зараз ці роботи проснуться. Може поговоримо? Шпитичні роботи. Did they have anything of value? Repair not possible. You need something? We're free and clear for flight. This is Franklin Roosevelt. We have an urgent situation developing on Crucible. Please, come immediately, before it's too late. Там же щось надзвичайне сталося. Там не було. Як завжди. Одну хвилинку, зараз повернуся. Повернувся. Але там вже сталося.
Цікавий квест. This is intriguing. A rather large amount of security for such a small place. Раптом бігають. Oh, thank God you're here. Genghis has issued an ultimatum. Я так і He will думав. attack the Pragmatist Society with everything he's got, unless you meet with him. I fear Amon Arenas is siding with him too. We are on the brink of war. A war I will not shrink from. Not when we are so close to victory. Може щось вирішити? Doubtful. Genghis and I have a long history, always at cross purposes. But worryingly, Amon Arenas may be with him. It's possible we can convince her to back down. Ясно. Не He атакує. knows you have seen the facility. And if you have been there, then anything is possible. So he threatens violence to ensure his voice is heard. Звичайно. I will send a message. We are meeting under flag of truce. Something sacred to us. So, no matter how much he vexes you, keep your gun holstered. Окей. Ого. Зразу під... А, вони вже тут. Зібрались. А ти йдеш? Може тебе вдається. Your arrival is a sign from the gods. Until we meet again. А, все. Прийшов. Де він? Франклін. The outsider. Franklin. Amon Arenas, Genghis. I had hoped we would not be meeting like this after so short a respite from war. You drove us here, Franklin. Did you think we would let the outsider just hand the pragmatist victory? Stranger, if you do not change your course, there will be none of the pragmatists alive to help. So, Franklin's lapdog has teeth! Ha! But you will have to kill the believers, too. No one wants Roosevelt's deal. You want peace? Then let the renegades go free. Roosevelt can do whatever he wants with the others. This is not what we agreed, Genghis. Only those who have passed the test can leave Crucible. This is my test. Here and now. And I intend to pass it. In blood, if I have to. Давай щось домовимось. You will find we are of one mind on this. The facility and its test and mission are flawed, broken. We all know it. And if you are allowed to author that test, then you control us all. So the answer is we are all imprisoned here?
You leave us no choice but to join the renegades and end your society. 20 years. What? We have to stand on our own 2 feet to earn a chance at freedom. So let the outsider reprogram the facility, and for 20 years we work together to make Crucible truly ours. And after, we institute a test, which we both author with mutual veto power, and any who pass may leave. Do not let the politician cloud your head with pretty words. А це хочу він отримати. Цікава пропозиція. Хоча, в принципі, логічно, але затягування. We have been going in circles for so long. We could kill them all, and then we could dictate any terms we like. I only lead my people to battle when I must. Do you promise, Mr. Roosevelt, a fair test? One that we can pass in our lifetime? I will not make it easy, but it will be, as you say, fair. No! Amanarinas, this is a trick! Roosevelt has done many things that infuriate me. But his honor, I have never had to question. The believers will not fight. Let the gods decide which of you is right. You are a very odd one. Who knows what the future holds? You will regret this, Amanarinas, mightily. Then we will meet on the field of battle. The heavens will judge who is worthy. So be it. We have fortified the society, but this will never end until Genghis is dead. He is the linchpin. If you take him out, I know an armistice can be reached. Yes. But that is on their heads, not ours. Давайте. Genghis is formidable. I know I am sending you into harm's way. Please be careful. Don't make me kill you. No. This is bad. На жаль, ніяк не обійтися без цього. Інкісхан просто здурів. Каже, вбити всіх і все. Ніяких домовленостей. Хоч це клони, а не справжні. О, Чингисхан скинути фіт можна забрати. У мене краще є. Дали за місію. Капіш. Ех, шкода, що їх треба вбивати, щоб забрати їхні. Я б взяв би Манерінос.
Угу. Там, якщо почати комп'ютер, одразу зрозуміло його наміри без особливих зусиль. It is over. Why does it always come down to force? I hope your settled systems has truly learned from the past. Clearly, we have not. Да. Силові системи теж не вчаться. Просто досі повторює ті помилки. It was a grim duty you embarked upon. But the price, as always, is too high. Please, go to the facility and make it so that it will obey my instructions, so we can finally grow as a people. Дозволити їм жити як люди і помирати відповідно як люди. А де Мелі? Не говорить, що її вбили. Вона ж тут стояла. А. Чому одразу почали всі стріляти? Це щось дуже дивне. I need to go out there. I want to see and do everything there is to be done. А, може, звичайні посланці теж? З роботами? Дуже дивно. The outsider. Amon Arenas? You drove us here, stranger. You want... This is not what we agreed, Genghis. Only those... This is my test. You will find... The facility and... So the answer is we are... You leave us no choice. 20 years. What? We have to stand. So let the... And after... Do not let the punk... You think I would accept... We could kill them. I only lead my people. Do you promise, Mr. I will not make it easy. No! Amon Arenas. Roosevelt has done many things that... But his honor? The believers will not fight. I think you have the makings of a fine ruler yourself. You will regret this, Amon Arenas. Mightily. Then we will meet on the field of battle. So be it. We have fortified the system. He is the linchpin. Genghis is formidable. I know I am sending you into harm's way. Please be careful. Come on! Ну, стоїть жива. Боляче стріляють. А, так ми ж на планеті з останнього рівня. Добре, не останнього, а високого.
Ого, це так натиснув тап. Ще гру треба перезапускати, вона ще дуже важко реагує. Автозбереження було, але капець як важко пішло. Не, це псих. Чи хтось червоний? Був. Як я розумію, все ж погані речі тут робили. А в якому ти плані? Ми ще не знаємо, що насправді вони задумали. Ну, я зрозумів, то тут вони хотіли виростити краще суспільство, на основі кращих генів, але все пішло не так, що ще на початку, як вони сюди прилетіли. А ми зараз будемо вирішувати. Ні, я ще не вирішив, ні. Я ж направляюсь в центр тої ємності, зараз буду вирішувати. Ну, примірно вже так. А те, що вони між собою б'ються, вони завжди між собою бились. Кілька поколінь. Вони ж перероджувались постійно, їх перероджували, точніше, ті роботи. Вони ніяк між собою не знаходили толок. У них протилежні погляди на існування тих трьох. Тому в них завжди були конфлікти і ці, але їх, оскільки їх постійно перероджували, то і вони не могли вийти назовні, ніхто назовні не приходив, у них постійно замкнуте коло було. Ми спробуємо з них вирвати їх з цього кола. Почав стрілятися, тому що Кінгісхан не хотів йти на жодні перемовини, під жодними умовами. Він сказав, що йдіть в баню, я вас їх переб'ю і вирвуся звідси. А як бачиш, у нього це не вийшло. Humanity is capable of such wondrous achievement, but our own moral failings dog us at every step. Please, go to the facility and make it so that it will obey my instructions, so we can finally grow as a people. А ні, вона жива ось. Але по якійсь причині, а тут ці починають на мене зараз нападати. Чому, не знаю. І роботи теж. Я перезапишуся раптом, поки вони не напали. Ого. Зараз перезапущу гру. Бачите, що з грою. Вона не хоче навіть перезаписуватись нормально. Я перезапускати. І погано. Зараз ми підемо, якщо нам дасться можливість, то ми перепрограмуємо її і зможемо перервати цей цикл переродження їхній. І вони почнуть розвиватися як люди. А тим, хто буде дозволено, а тим, хто захоче, як вона каже, пройде тест або на рівень якийсь там, то дозволено буде піти далі десь ззовні. Не покидати їхню спільноту. Щось таке. Зараз тільки перезапустимо, почекаємо, поки синхронізація пройде. Давайте я за... лишні. Можна закрити це, закрити.
Якби я не перезапустив, нам вилетіло б, напевно. Лише півгодини, годину. І тоді, як я почав її перезапускати, кілька пару годин вона перестала вилітати. Маленький під Геловін? Ти це вже твіч намалював. Я тут ні до чого. Я не зготовки ніяких не робив. Так, спробуємо, щоб нас не напали, відразу телепортнутися. А, нам треба поговорити буде ззаду. Перш ніж летіти. Ніби ніхто не стріляє. Якщо ми зробимо так. До Геловіна ще далеко, а він просто малює вже наперед. В кімнаті лінська обстановка. А. Цікаво. Whew. Always a satisfying moment to return to your... Де Мандарінус? Немає, добре. Blood runs in the streets again. I had hoped, however naively, that we were past that. I Для do not реклама, hold you дівчина робить responsible, свічки but і формі your свічок в arrival формі was арбузів. certainly a lethal Ти же копіш як на смайлах. May I help you? Круто. А яка різниця? Пламен реклама. Це тут що, сотні глядачів, що? У мене такої зброї немає. Ні на що. Так, я знайшов код, треба перезаписати його. So your mission to the Beagle was a success? Let me see. It is done. There is a standard cipher used by the facility. It took me many years and, well, lifetimes to overcome. And now the mysteries of the facility await you. Їхній стандартний I код. pray you choose what befalls us wisely. Угу. Окей, пішли. Фасиліті на тій стороні. Ми можемо на ту сторону цього. А, тут немає, те що на тій стороні. What does your scanner reveal? Time to leave this place behind. Stay in orbit or jump. Your call. Ставити 150 міді Тобіосу? Серйозно? Що досі той квест висить? Цікаво. Що означає? Я не копаю стільки міді. Тут є мідь, а тут є мідь. Давайте завершимо, можливо він щось буде робити.
А, можливо, ми будемо розвивати його. Їх. Дивимось. Якщо не зруйнуємо, звісно. Це не тут вхід. Та ніхто не прокинувся тут більш. Зараз підемо туди в глибину. Ясно. My sensors are picking up suspicious activity. Ви ж медичні роботи, а що вони захист стоять. Мали б мене не бити. Completed my search pattern. I detected no hostiles in the area. I am engaging the enemy. Дуже смішно медичний робот кулаком ударив. Best not to leave anything useful behind. Клон? Серйозно? А, ну, в принципі, що дивно, що вони виростили клонів, щоб захистити ємність цю структуру. Будівлю. Ого. Глибоко. Нарощували клонів для програми, то могли для захисту наробити клонів. Where have they gone? Cowards. Так, що глянемо, що тут. Летить не треба. Ну так. Так, експерт. Давайте знищимо всі ключі. Мені треба точно закуповувати, якщо я буду так використовувати. А на мене такі є. В принципі, на мене зараз такі є і екіпіровані тільки краще. Так, а що тут ще щось було?
А, комп'ютер. Ясно, це інтерфейс турелі. I never had the patience for computer systems. Це за турелями слідкувати, але я успішно їх знищити турелі. Тут вони варили клонів. Mind yourself on the way down. There may be medical supplies at the bottom, just in case, but better to not need them. Нам схоже вниз. Веселі роботи стоять. Турелі. А куди ж ти стрибаєш? А, ось вони. Возять. А трупи, напевно, перероблюють. Що жалюгідно. Жахливо, ну звичайно, якщо. Ще турелька десь є. Жахливо. Дуже вона так вид... Думав, що таким чином виростять ідеальних людей. Щоб керувати. Чи що вони там їх робили? О, до речі, в комп'ютері є. Ремонт контроль роботів вже пізно. Турелі теж вже пізно. Для тих, хто хоче стел. А ні, ще є якісь. Деактивувати турелі. Для турелі більше немає. Для тих, хто хоче грати через стелс. Я не вибрав грати через стелс, хоча тут стелс, якщо брати, то варто, бо стелс тут складний, треба покачувати його. Як ти ставишся до планування в реальному житті? Планування в реальному житті погана ідея. Як показує практика, все, що йде проти законів природи, а клонування якраз іде проти нього. Погано закінчується. Це тут був?
Щось я заблукав. Напевно, був. Ну, не сюди. Схоже, не всі турелі вимкнені. Are you prepared to die? Bring it. Ще якісь турелі. А, не роботи. Take your best shot. Ось він тут їх розмножували. О, лідер. 56 рівень. І це із зборей зовсім інша думка про лідерів. Це ще, до речі, не сама сильна команда. З дробовичком вийшов, до речі, не падає дробовик, але повільно. Залишив ще пару штук. Пару турелей. Так, і це ще десь остання турелька, що це таке, не розумію. Певно, турель. Дратує мене. А ні. You cannot beat me. Не можу проліти. Did they have anything of value?
Ясно, нічого немає. О, це комп'ютери цих науковців. Пална, Елмер. Чанг. Будь-якого. Добре, зроблю. Після закінчення. Боже, завтра. Дякую. Дякую за підтримку. За благодійність. Так, що у нас тут пишуть? Поломане. Останні уцілі. Щось не те пішло. Напевно, не так. Пітер Елмера. Якийсь був інцидент. І... напевно, це той, що підірвав. Вибух Зургенхіс. Вони, схоже, їх вирішили в замкнутому приміщенні, наблюдали, але потім їх довелося перенести назовні. О, це кімнальна кімната. Ось таке. Ну, коли він Вісхан їх підірвав. Лут. О, до речі, мені треба зробити на 50-й калібр. Щось адекватний. Це виглядає непогано, але, блін, 10. 10. Знаєте, що таке 10? Оце означає 10. Дуже повільно. Дуже повільно. Через те, що в нього пошкодження 176, але через 10 скорострільність ДПС всього 177. Це найнижче з усіх. О, навіщо цей катер наш? На корабель треба скинути. Катер не рахується, катер це копа. Я не знаю, чи можна збільшити йому швидкострільність. Мені треба подивитися. О, це не то. Немає. Коротше, зараз у мене закінчаться набої. Ох, ще не зараз, звісно. Буду шукати нову зброю, може щось
Щось я зроблю. 50-м калібром, може не зроблю. Боюсь, що раз закінчиться раніше. Експерт. Це ж снайперка. Так, типу снайперка, але там є справжня снайперська прям на... Мене є, можу показати. Там, коротше, справжня снайперка. На пошкодження 200 з чимось, 300, здається. Вона теж така ж повільна, як це. Але то... справжня. Але там зовсім інший тип набоїв. То щось типу гаусового, наче. Не знаю. Я думав зробити якусь снайперську, але... поки щось... Потреби немає. Не так багато доводиться стріляти з великими відстанями. Я просто зараз... Я зараз просто використовую ті... І ту зброю, в якої найбільше набої. Буквально. Просто беру і модифікую тою, якою є. Органи можна контрабандою привезти. Я так розумію, це вихід. Так, це вихід. Так, ну що, будемо їх... Зберігаємося, будемо їх... От мені недавно попало ось ця штука легендарна. І так повезло, що в неї ще купа. Ну це я виконав місію. Насправді так повезло. Я місію сюжетну велику дуже довго виконав. Бо мені дали її. Так, повезло, що в мене ще й набоїв назбиралось. Просто неймовірна кількість. І на ДПС дуже-дуже високий. Я з нею буду, напевно, до кінця гри бігати. Поки я буду вистрілювати ці набої, то сумніваюся, що вистачить стільки ворогів, щоб в мене... Бо в неї ДПС просто неймовірний. 982. Вона, правда, не дуже точна і дуже коротка, не дуже далекобійна. Але так повезло. Ну, в принципі, якщо це модифікувати, що на дальність, а не і так довгий. Коп. Ну, 48, 79. 50, 72. Але це вже з 5 на 5. Я не пам'ятаю, чи я її робив, чи ні. Чи я модифікував, чи ні. А ця взагалі не модифікована. Але 3000... Ні, мені треба щось швидкострільніше на 3000 набою. Серйозно. Якщо на 50 калібр щось є, звісно, швидкострільніше. Так. Воно пошкоджено на 87%. Угу. Перезавантаження. О, ось нам і варіанти дають вирішення цього. Три варіанти. Перезавантажити, відновити поточні параметри місії, перезавантажити і вибрати нового суперадміна. Цитувати повну очистку. Схоже, це варіант, щоб всіх відпустити. Це варіант, щоб їм дозволити щось вижити, як самим жити, чи як, а це просто залишити все як було. Здається, мені цей варіант треба. Хоча я не впевнений, бо я зберігся. А, нам дають варіанти. Ясно.
Катя. Угу. А тут нам записують так. Ясно, невідомо. Гарантій немає, що після ребуту щось відновиться. Нового суперадміна вибрати. Так. Не то натиснув. І full cleans. Повна зачистка. Із затиранням всіх колонів. Знищенням, я так розумію. Так, це б'є взагалі всіх. Капець. Добре. Можна, до речі, мені Ренос назначити, але вона відновить місію, напевно. Франклін зробить те, як ми домовились. Це і дозволив Палан. Один із розробників, один із інженерів. Якщо він не вижив, а він і не вижив клонові. І вже науковці. Подивимось, що ми вибрали. Вихід там. Тут ще щось є. Не очікував, що на таку довгу і цікаву заплутану місію попаду. Думав, тут не залишилось вже нічого такого. До речі, вона мені далась десь на початку гри взагалі. Десь в цьому... В Атлантісі мені десь вона ідея далася. Але я так подивився, вона мене відправляє за 39 земель на 60-й рівень, а я тоді був ледь 10-м чи яким. Тому що я сюди не полечу. Я б, в принципі, не долетів, мене тоді корабля не було достатньо, щоб полетіти так далеко. Ну, та вірила вже тоді, це точно. Pressure holding. Takeoff looks good. Це зараз вже в мене фактично ніяких ворогів немає. І це я граю на важкій складності. На легкій, на нормальній чи легкій взагалі навіть не вірю. Для кого я... Я не знаю, навіщо ті складності зроблені для інших. Ну так, тут можна програти, якщо просто стояти, не рухатись і стріляти в лоб важким ворогам. На важкій. На нормальній ти вже не програєш, навіть стоячи в лоб. А ще є легка і дуже легка, здається. Там що взагалі тебе ніколи не б'ють, навіть якщо ти будеш йти до них впритул і навіть не стріляти, дуже дивно, навіщо стільки складностей. Навіщо стільки легких складностей. Цю гру можна дуже класно замодифікувати під справжнє виживання і подорожі, серйозно, прибрати всі, оптимізувати багато що. Зробити прям... Дуже багато що круто можна зробити. Я вірю, що модороби колись зроблять. Хотілося б, щоб, звісно, розробники довели до чогось адекватного, а не модороби, бо модами все не зробиш. Я бачу огляди, які казали, що грати на високих погано. В сенсі на високих погано. На високих ти маєш на увазі складностях? Та вона легка, це ж ігра Bethesda. Ці ігри Bethesda-овські легкі. Ви тут стоїте, молодці.
Емалія стоїть. What was long sought after is upon us. Так, по-моєму, надто багато вбирають шкоди. All А, on Crucible will та approve of все, what you have ну done, так, but але doing what is гра right все одно легка. is seldom easy or free of difficulty. You have given us all a chance for self-determination. Maybe in time we will be worthy of going to the stars. Так, тепер ось шанс стати людьми. For some of us, that will be a rude awakening. You have my enduring thanks. And anytime you need safe harbor, know that Crucible is here for you. I wish I was able to convince you of our cause. Instead, Roosevelt wins. Perhaps in time we can convince Franklin. Можемо переконаємо. So the pragmatists win. But I am at peace with the deal that has been made. In fact, the mission may be better for Franklin and I working together on the test. Ясно. Goodbye. Ого, що вона з записами почала так погано тупити. Це ці локації, так чи що? Дивіться, як довго перезаписується. Мене не так довго перезаписувало. In my darkest hours, I feared that we were all that was left of humanity. You've taken the Crucible by Є, тепер storm, можу haven't наняти. you? Мені треба по досягненням Now that наняти всіх Roosevelt's the admin, I'm in іменних the clear to послідовників. hightail it out of here. What do you say? Will you take me with you? Звичайно. Golly, thanks. You have no idea what this means to me. I swear you won't regret it. I just need to say a couple farewells, and then I'll hit the road. See you out there. You can hear the howls at night. The defenses have to hold. Закінчилась тут місія. Так. Дивно, то він ще якийсь цей робот хоче щось. 150 мід, якщо йому доставити. Так, і сюди це заглючило. Gold Irios. 40 рівень. Ще щось тут. Давайте підемо. Чому з нижніх, бо я їх не менш пам'ятаю. Хто такі? А, це ще за мою голову змагаються. Речі, мені треба ваш корабель. Не проти дати мені? Боюсь, що мої турелі не згодні з тим, щоб набардашити. Вони просто знищують. Enemy's grav drive disabled. Я навіть основними не стріляв. We sure got those bastards. You all right over there? Because the bounty on your... Бачив, як тут в конструкторі зробили корабель в формі бургера. Це що заводу можна зробити. Тут можна зробити корабель квадратним таким. По периметру, в центрі пустоту зробити. Чи ще якісь хрінь якісь можна зробити. Але... Так, там конструктор дозволяє багато чого причудів зробити. Але зробити дійсно гарний і бойовий доволі непросто. Як непросто? Не складно, але... Але треба розраховувати, що куди тикати.
Я ось щось зробив, ніби доволі непогано вийшло. Звісно, можна і краще. А, я вже прилетів. Irios Retreat. Що це таке? Це якась цікава місія. Вони бургера, до речі, не складно зробити. Ну тут ти просто шири накладаєш. I'm not sure rehabilitation can be a valid alternative to incarceration. But I would be happy to be proven wrong. За Іріос і що це таке, зараз дізнаємось. No wonder no one will work for you. My man is missing, and you're all just here, what? Waiting for him to wander back through the gate? Mr. Halftown, we are trying, but we don't have the manpower. And now half my crew thinks your little band of convicts is just waiting to drag us off and scrap us for organs. Mr. Halftown, our security officer has been put into the infirmary trying to find your worker. We're doing everything we can. All I ask is that you and your crew be patient. You have nothing to fear from us convicts. We are handling it. Then get it done. Or else we are going to have problems. You have my word. Нічого не зрозумів, якийсь конфлікт. Як на мене досить багато роботи над цією грою провели. Напевно, ті, хто її хейтять, не знають, як складно зробити гру. Звичайно, що не знають. Хейтери ніколи не знають, тому що більшість, хто знає, працював в геймдеві, розуміє, скільки тут зусиль було вкладено в цю гру. А також той, хто грав Fallout, і бачить, стільки покращень зроблено. Ну, Fallout 4 я маю на увазі, а не класичний. Тому, ну, хейтери вони такі люди, вони їм аби похейтити. Вони живуть за рахунок хейту. Вони входять в хвилю хейта, і їм вже все одно. Ноги не дивлюсь. Дійсно, далеко не ідеальна, але не така, як її хейтять. А от таке я вже звик до цього. Першу гру переживаю ухейтять. Так, ви просто робітники, треба поговорити з головним, що тут відбувається. An interesting choice of location. Relaxing. Басейн, щось побудували тут таке. Ого, який навколо кристалу побудували. Величезний кристалик. Ні, це індастріал, мені треба ворк. Зброю, щоб глянути, чи можна збільшити швидкострільність. Я дивився, в мене немає нічого на 50 калібр швидкострільного. Можливо, є пістолет. Ну, це треба в Kill City дивитися, там багато 50 каліберних. Якийсь, можливо, пістолет 50 каліберний швидкострільний є. I am skeptical of whether this retreat will achieve its goals, but I applaud their efforts. Ти ще нічого не дізналася. Не повинно було взагалі говорити. You know we're not open, right? Я взагалі не знаю, хто ви. Так. Давай, хочу поговорити слон. I'm sorry, love, but the Elios retreat isn't taking new residents right now. Якийсь медичний заклад? На Had some кристалах? issues. A missing person chief among them. But you're welcome to rest up and refuel here as long as you'd like.
So long as there's no bounty hunter after you that's going to kick my brand new door off its hinges. Щось не заблукав. Що це таке все? Well, at the moment, it's primarily a collection of shipping containers and unused construction materials. А що це But таке? the plan is to make this place into a growth and education residence for the galaxy's incarcerated. We'll offer job training and a support network for folks that otherwise just while away their days in prison just because they didn't have the credits to pay their own bounties. Get them all the tools they need to set up regular, boring lives like the rest of us. Чого? Вони просто дають тим, на кого призначено нагороду за їхню голову тут втекти? Втекти в цьому закладі? Та ну. І що це працює? I know it can work. Have the notation to prove it. We did an 18-month pilot program before we started setting up shop here. We're happy to now call 2 of the participants employees of this very facility. They just needed some help getting their footing. And once this place is open, we're going to expand on that success. Цікаво, у них ціль. Насправді, в мене теж є за голову нагорода, але я знаю, як її забрати. Always striving to make my presence in the universe a net positive, but still got a lot of ground to cover. But I'm sure you didn't come all this way just to listen to me blabber. You're probably exhausted. Monica should have any supplies you might need. She's just out front of the main building. And our ship services tech is out near the landing pad if your vessel needs some tending to. And if you need anything else, or just want to talk, you come find me. Так, а що за пропавшу людину? That the truth? Because I can't say it's going to be easy work, but if you found the construction crew's missing man, we'd all owe you. Робітник пропав. You don't know how happy I am to hear it. First things first, you want to speak to Greg D'Angelo, our security officer. He was wounded searching for our worker, Mr. Killman's trail. He should be able to get you pointed toward Killman's last known location. Як завжди, не все так просто. Напевно, а може ні. Дедстоп. А ні, з'явилось. Угу. I'm sorry. Are you lost? Because if you're here to enroll someone, I'm afraid we're having just a minor crisis. And it's going to be a while before we're evaluating any applicants. This is, well, will be the Elios Retreat. Someday we hope for it to be a bastion of education and growth for some of the galaxy's most needy. It's incarcerated. That, however, is feeling more and more like it might never happen unless we resolve our current crisis. So it might be best if you just moved along. Oh, that's awfully kind of you, but... you know, we could use some more manpower, actually. Speak to Sloane. She's been taking point on the... well, she'll be able to explain it all. Oh, until next time, then. Якщо я правильно зрозумів, то це тих, хто переслідують. Кімната для медитації. Who are you? Can't the guy heal in peace? А, це він слідкував за... Sloane found someone else, huh? Well, hopefully, you'll have better luck than I did. I managed to turn up some tracks outside the facility. Bit of a hike, though.
Not sure if they were Kilmans, but Ixal's not exactly a bustling metropolis. There was a cave system I scanned nearby, but I got attacked before I could look any further. Next place I was planning to visit once I was on my feet again. I'd start there. Добре, кажу, подивитися там, подивимось там. На етапі будівництва. Але масштаби нічогенькі такі. О, це навіть вже готово. І ця теж. О, розміряному. Так, блін, так, не свав катер. Ні, тут не можна, бачите, ресівера змінити. Тобто він вже не стане швидко стрільнішим. Єдине, що можна оцей поставити хер-тригер, ну це з 10 на 12 стане. Це таке собі. А що в нього? White hot. Можна зробити ще оббившим, але швидше не зробиш. Точнішим, звісно ж, можна зробити. Набагато точнішим, але... Hey, you got any soda back there? I'll sell you a soda, sure. 1,000 credits. 1,000 credits? That's... What? Robbery? But that's what I thought you all expected from cons like us. Whatever. Keep your damn soda. Halftown's furious about how this has all gone down, but can you blame him? And you're back unmutilated. You've done this before, haven't О, you? відкрив зачинені двері. You dropping off? Didn't think we had any deliveries until next week. Got an invoice I can look at? Та я не робітник. Переплутав. Oh. Don't get many visitors this far out. Not a lot to see at the moment, but once we're open, the hope is to have plenty on offer. Imports from around the galaxy, stuff made by our residents. Happy to let you peruse what we've already got in. Mostly just the basics at this point, though. Try not to be too awestruck. Тільки їжу. The construction foreman, Halftown, and his crew are scrambling their undergarments because one of their guys wandered off the other night. Probably a little too much glug-glug. But now the entire construction crew thinks we're going to slit their throats just because most of us have a criminal past. But look,
If you want to get involved, Sloane's been coordinating the manhunt. She'll have all the info you might need. Уже був. А вони не тільки переслідувані. Найбільшість з них мають кримінальне минуле. Так. Fast. So I hacked a couple of Galbank servers. Had maybe 6 years left on my sentence in Aquila when Sloane and Nevin swooped in. They said they'd pay off my whole bounty if I ran through their pilot program. I didn't have much else going on, so I said sure. It was hard work, but Sloane, the woman is compassion in human form. She stuck with me. And now I'm here, running the retreat shop and maybe someday one of my own. Вони викупили їх баунті. Anyone who commits to joining the program gets their bounty paid off by the retreat. Not sure who's footing the bill, though. І хто оплачує? It's coming from outside donations because Sloane and Nevin aren't exactly rolling in cred sticks. Take care now. Дивна організація. Викуповує тих, з якого призначено ціну за голову. Туди. Бігли. Your abilities are truly amazing. Де ж ці кристали? Угу. Багато кристаликів. Дякую за стрім. На добраніч, на добраніч. Я теж скоро буду йти. Сьогодні раніше, ніж вчора був. Вчора засидівся. Але вчора хотів дійти до точки, а тут в мене зараз нема такої теми. В обічниці можна в будь-якому моменті кидати. It seems local fauna has been nesting here. Мінеральні печери. Ще не все? Де туди прохід був? О, ми знайшли його. Його не з'їли. Я не повернусь назад. Що? Заспокойся.
Oh God, please, please don't put me back in the bag. I'll do whatever you say, just please, not the bag. Мішок? Успокойся. Do not fear. Your trial is at an end. You are? Oh, thank God. Come on. Let's get the hell out of here. You do know the way back, right? Назад шлях. Як прийшли сюди, так і не підемо. Ого. Реально печери. Тут глибоко. Ну, якась штука. Дивного походження. I trust you will help yourself to anything useful. Завжди пишу, бо цей день її засинаю під стрім. Я зрозумів. Що страшно? Ти ж знаєш, люркання то таке. Святе. Писати чи не писати діло кожного. Так само, як і дивитися. Я намагаюся ефективно час використовувати. Золото в стіні. Бо вільного часу не так і багато. Another way through here. Unsure where it leads. Dancing unsure. Сюди вихід ж. Не занадто яскраво світиться. Ой, я не певний, що ми на вихід йдемо. Caves like this can be an excellent way to conceal the presence of an illegal operation. I should know. Killman! Killman's back! Mother of God, kid. What happened? I was walking out, and someone threw a bag over my head. They took me... I don't know. It smelled like the inside of a first aid kit. I had to sleep on a steel floor and... Which one of you crooks bagged him, huh? Us? Why the hell would we do that? Waste of a perfectly good bag. You're rambling, kid. Come on. Let's get you cleaned up. You smell like used welder's gear. Mr. Halftown, I have some medical training. I'd be happy to... You stay away from me. I want whoever kidnapped my man found and dealt with, understand? I don't care if it's one of your people or mine or a fucking ghost. Find them. Of course. We'll do what we can. Ось його піймав, мішок. I'm not interested in excuses. Злий. I need to know who did this. Just find my man's kidnapper now. Thank you. Thank you. I guess it might have been a bit naive for me to hope for a happy reconciliation, but you brought him back safe. That's what's important. Here, you have my sincerest thanks. But now, you've got a whole new thread to pull on. What are the chances I'd be able to convince you to help us find our kidnapper? Можна а мені все одно нема сенсу. Стоп, а я вже на максимум розвинув переконання, здається так. Thank the heavens. So, we just need to figure out where we're sending you.
Now, Mr. Kilman didn't seem to have a lot of information, but I caught at least one or two bits I think could help us find our kidnapper. Так, хтось за запах сказав. Металічні двері, металічна підлога. That's right. Not a lot of proper facilities like that in the area. Which makes me think there was a building we were evaluating as a possible site for the retreat not far from here. An old research outpost. Seems like a decent match for the description of our kidnapper's hideaway. Here, the facility's coordinates. Head out there and see what you can find. Ghost Hunt. Сьогодні за привод. Добре, де воно? Угу. Звідси ближче. Тут є взагалі тут живі. Є ще й багато. Ну такі я вже бачив ту будівлю. У нас тут роботи. Ого. Spoils of victory. Hopefully they amount to something. You can't hope to win. Куди пішло? Там гранат. Not the best you can do.
Турелька і ще щось. Ще одна кнопка. Тут може буде непогана зброя. Здається, одну з своїх найкращих знайшов тут. А я таку точно і знайшов тут. І вона не змінилася. Тільки в мене зараз вона легендарна. Якщо це одна з найкращих одна із найкращих штурмових в грі. Кулеметів, то що це кулемет такий? Штурмовий. Так, що у нас тут? How quick? У мене ж таке є. Can you get that done? Більше масу, яку можна перенести. Безкоштовно. Я вже, здається, таких штуки 3-4 знайшов.
нього такий ефект, чи це просто він сам по собі так відкидає, вже забувся. А, ні, в нього стагерінг, ясно. Я думаю, що вони так постійно відкидаються і завмирають після кожного пострілу. Це для дробовика просто дуже класна штука. Дійсно туди пішов. А, ні, туди. Winner takes all is the phrase, is it not? Це тут викрадач був? Цікаво. Але в мене такий самий. Приблизно, тільки білий. Ось це. Те, що мені треба. А, він пошкоджений. Тільки цей має ще... Боже. Ой, я ним рідко стріляю, мені ще так рідко його модифікувати. Хоча... High power, а це ні. Він стане таким, як цей. Я так думаю. І цей легший, але він стане важчий. Давайте викинемо це. Якось модифікую, коли дійдуть руки. Якщо дійдуть руки. Давайте автослот візьмемо. На перший рівень далі буде. Будемо дивитися вже. А що тут було закрито? Як завжди якась щось таке незрозуміло що. Можна повернутися відразу сюди. А, можна. Я вже просто завершив.
Тому що невідомо тут, чи скільки буде тривати цей квест. You seem to have weathered that trek well enough. Were you able to find anything at the facility? Not a lot to go on. Monica, anything you can do with this? I can take a look. Oh, it's encoded. Made to look scrambled. And done badly. Looks like... there. Seems there were 2 of them. Oh my god, it's all here. The accidents, the kidnapping, Greg's attack. These 2, they did it all. Any mention of who they are? They're not with the construction crew, are they? No names, but there are a pair of ID numbers. They're with the Trackers Alliance. Okay. The Alliance sent 2 bounty hunters? Here? What? Our bounties are all paid. I'm not seeing an Alliance contract or documentation. I think this is off the books. Trackers? Consider yourselves lucky to still be alive. It appears we have been fortunate. But it does beg the question. So, a couple of trackers have decided to haunt us on their own free time. Why? Doesn't say. Що схоже, мислити з головами. Шукали їх, але не по контракту, а по собі. That certainly seems in the realm of possibility. So then this is an easy fix. They're bounty hunters. We pay them to leave us alone. And make ourselves a target for every other hunter in the universe. We need to take a stand. Says the one guy physically incapable of taking one. We're not doing anything until we actually find them. Any mention in there of where our trackers might be now? Sounds like they're on a supply run, outside the system. Then we got a little time. Given their background, and ours, I expect you're the only person here they might actually listen to. Would you be willing to act as an emissary on our behalf? Якщо вони будуть, побуємо. I'm certain we can find a way to solve this without resorting to violence. Let's just pay them and be done with it. I mean, we clearly need more manpower anyway. I'll hire them on as contractors. To hell with that. We know where they live. Let's have our friend here get the drop on them and send them to the great beyond. The last thing we need is the galaxy thinking that's how we solve our problems around here, Mr. D'Angelo. I would request you try to avoid any violence. But if you're looking for suggestions on how to proceed, well, it seems we've got opinions to spare. Різні точки зору є. Екстракера, ну. Окей, це іншим разом. На диво розлогі побічні історії. Простіші. Екзорцизм називається.
Дякую за увагу. До зустрічі.